Редьярд Кіплінг. Як було написано першого листа. Колись дуже давно, ще в незапам'ятні часи, жив на світі доісторичний чоловік. То був не ют, і не ангел, і навіть не дравід, серденько моє. Хоч він міг бути і ютом, і англом, і навіть дравідом. Але це байдуже. Він був просто первісним чоловіком і жив печерно в первісній печері, і майже не носив одягу, і не вмів ні читати, ні писати, та ще й не хотів цього вміти. І коли не бував голодний, то почувався цілком щасливо. Звали того чоловіка Тегумай Бобсулай, що означало «чоловік, який спершу зважає, а потім ступає». Але ми, серденько моє, зватимемо його просто Тегумай, так коротше. І була в нього дружина, яку звали Тешумай Тевіндроу, що означало «жінка, яка спершу питає, а потім зважає». Але ми, серденько моє, зватимемо її просто Тешумай. Так буде коротше. І була в нього мала донечка на ім'я Тефімай Металумай, що означало «маленька пустунка, яка заслуговує шльопанців». Але я її зватиму просто Тефі. Дуже любив свою донечку Тегумай Бобсулай. Так само дуже любила її мама, Тешумай Тевіндроу. А тому й шльопала її куди рідше, ніж вона того заслуговувала. І усі троє жили дуже щасливо. І як тільки Тефі навчилася тупцяти ніжками, вона всюди почала ходити зі своїм татом Тегумаєм. І часом вони не поверталися додому в свою печеру, аж поки їх не заганяв туди голод. І тоді Тешумай Тевіндроу казала: «Де ж це вас обох носило? Ах, як замурзались! Їй право, Тегумай, ти ні трішечки не кращий за мою Тефі. Ну а тепер наставляй вуха і слухай». Одного дня Тегумай Бобсулай пішов через боброве болото на річку Вагай, набите остенем коропів на обід. І Тефі теж пішла разом з ним. Остань у Тегумая був дерев'яний, з акулячим зубом на кінці. І не встиг Тегумай убити хоча б одну рибину, як ненароком зламав його, надто сильно вдаривши об дно ріки. Вони зайшли дуже далеко від дому і, звісно, прихопили з собою сніданок у маленькій торбинці. А Тегумай забув узяти запасного остеня. «От тобі й риба!» – сказав Тегумай. «Півдня доведеться згаяти, щоб полагодити остень». «А вдома лишився твій великий остень», – сказала Тефі. «Дозволь, я збігаю в печеру і візьму його в мами». «Це надто далеко для твоїх малих товстеньких ніжок», – відповів Тегумай. «До того ж, ти можеш провалитися в болото і потонути. Обійдемося як-небудь». Він сів, витяг маленьку шкіряну торбинку, наповнену оленячими жилами, ремінцями, кавалочками воску та шматочками смоли, і заходився лагодити остень. Тефі собі присіла, опустила ногу у воду, підперла рученятами щічки і глибоко замислилась. Згодом вона сказала: «Слухай, татку, правда ж це свинське діло, що ми з тобою не вміємо писати? От коли б ми уміли, то послали б зараз листа, і нам принесли б нового остеня». «Тефі, – відповів Тегумай, – скільки я вже тобі казав, щоб ти говорила культурніше? Свинське діло – то не культурний вираз, хоч було б справді дуже непогано, коли б ми могли, як ти кажеш, написати додому».
Саме в цей час понад річкою проходив незнайомець. Але він був з племені Тівора, що жило далеко звідси, і не розумів жодного слова з мови племені Тегумая. Він зупинився на березі і усміхнувся до Тефі, бо вдома в нього теж була маленька донечка. Тегумай витяг із своєї торбинки міток оленячих сухожиль і взявся зв'язувати остень. «Підійди ближче», – сказала Тефі. «Ти знаєш, де живе моя мама?» Але незнайомець сказав лише «Ам!» Він же був, як ти знаєш, з племені Тівора. «От нездогадливий!» – крикнула Тефі і навіть тупнула ніжкою, бо побачила табунець великих коропів, що плив проти течії саме тоді, як тато не міг ужити свого остеня. «Не чіпляйся до дорослих!» – сказав Тегумай. «Я не чіпляюсь», – відповіла Тефі. «Я тільки хочу, щоб він зробив те, що я хочу, а він не хоче мене зрозуміти». «Ну, то не заважай мені», – сказав Тегумай, затягуючи оленяче сухожилля і притримуючи їх кінчики зубами. Незнайомець, а це був справжній тіворець, сів на траву, і Тефі показала йому, що робить її татусь. Незнайомець подумав: «Яке дивне дівча, тупає на мене ніжкою і корчить мені гримаси. Мабуть, це донечка отого благородного вождя, такого великого, що він навіть не звертає на мене уваги». І він усміхнувся ще привітніше. «Слухай», – сказала Тефі, – «я хочу, щоб ти пішов до моєї мами, бо в тебе ноги довші за мої, і ти не провалишся в боброве болото. Ти попросиш татового остеня, у того, що з чорним держаком. Він висить у нас над вогнищем». Незнайомець, а це ж був тіворець, подумав: «Дивна, дуже дивна дівчинка. Вона розмахує рученятами і кричить на мене. Але я не розумію жодного слова з того, що вона каже. Однак я дуже боюсь, що отой гордівливий вождь, чоловік, що обертається до гостя спиною, розгнівається, якщо я не здогадаюсь, чого вона хоче». Він підвівся, відірвав від берези великий гладенький шматок кори і дав його Тефі. Цим він хотів сказати, що в душі у нього немає нічого лихого і що серце його чисте, як біла березова кора. Але Тефі не так його зрозуміла. «О!» – вигукнула вона. «Тепер мені ясно. Ти хочеш знати, де живе моя мама? Звичайно, я не вмію писати, але я вмію малювати картинки, коли в мене є що-небудь гостре. Будь ласка, позич мені оцей акулячий зуб з твого намиста». Незнайомець, а це ж був тіворець, нічого не відповів. І Тефі сама шарпнула його чудове намисто з черепашок, зерен та акулячого зуба. Незнайомець, а це ж був тіворець, подумав: «Це дуже й дуже дивна дівчинка. Акулячий зуб на моєму намисті зачарований. І мені завжди казали, що коли хтось торкнеться до нього без мого дозволу, то одразу ж розпухне чи лусне. Але ж ця дівчинка не розпухає і не лускає. І отой поважний вождь, чоловік, що дуже зайнятий своєю справою, досі мене не помічає. І, здається, не боїться, що дівчинка може розпухнути і луснути. Краще я буду ще чемніший». Він дав Тефі акулячий зуб, а вона лягла на животик, задерла ніжки, як роблять деякі діти, що збираються малювати, лежачи на підлозі, і сказала: «Я намалюю тобі кілька гарненьких картинок. Ти можеш дивитися мені через плече, тільки не підштовхни. Спершу я намалюю, як тато б'є остенем рибу. Правда, він не дуже схожий на себе, але мама впізнає, бо я намалювала зламаного остеня. Так, тепер я намалюю іншого остеня, того, що нам потрібен. Він з чорним держаком.
От тільки вийшло, ніби цей остень уп'явся татові в спину. Але це тому, що акулячий зуб випорснув, а березова кора не досить велика. Я хочу, щоб ти приніс нам цього остеня, і я намалюю себе, як я все це тобі пояснюю. Волосся в мене не стирчить так, як я намалювала, але це нічого, так його легше малювати. Тепер я намалюю тебе. Насправді ти дуже гарний, але я не зумію намалювати тебе гарно. І ти не ображайся. Ти ж не образився. Незнайомець, а це ж був тіворець, усміхнувся. Він подумав, десь, мабуть, точиться великий бій. І ця дивовижна дівчинка, яка взяла мій зачарований акулячий зуб і при цьому не розпухла і не луснула, наказує мені, щоб я покликав на допомогу все плем'я великого вождя. А він, безумовно, великий вождь, інакше він помітив би мене. «Дивися сюди», – сказала Тефі, малюючи старанно, але досить невміло. «Оце ти. У тебе в руці татусів остень, якого ти маєш принести сюди. Тепер я покажу, як знайти маму. Ти йтимеш, ітимеш, аж поки прийдеш до двох дерев. Ось ці дерева. Тоді зійдеш на гору, оця гора, а тоді підеш через болото, в якому сила селена бобрів. Я намалювала цілих бобрів, бо я не вмію їх малювати, але я намалювала їхні голови. Та ти лише голови й побачиш, коли йтимеш через болото. Глядиш, не провались у нього. Ну, а наша печера одразу за бобровим болотом. Насправді вона не така висока, як гора, але я не вмію малювати нічого маленьким. А ось біля печери моя мама. Вона дуже гарна. Вона найкраща з усіх мам на світі. Але вона не образиться, що я намалювала її так невдало. Вона зрадіє, що я вмію малювати. Тепер, щоб ти не забув, я намалювала таткового остеня біля печери. Насправді він у печері, але ти покажеш мамі картинку, і вона винесе його. Ось я намалювала, як мама простягує руки. Я знаю, що їй буде приємно тебе бачити. Правда ж гарна картинка вийшла? Ти все зрозумів, чи я мушу пояснювати ще раз? Незнайомець подивився на картинку і кивнув головою. Він подумав, якщо я не приведу на допомогу плем'я цього великого вождя, то його вб'ють вороги, які збігаються з усіх боків зі списами. Тепер я розумію, чому великий вождь удає, ніби не помічає мене. Він боїться, що його вороги ховаються в кущах, і можуть побачити, як він передає через мене доручення. Отож, він повернувся до мене спиною, дозволивши мудрій і дивній дитині намалювати страхітливу картинку, щоб розповісти мені про його скруту. «Що ти тут робила, Тефі?» – спитав Тегумай. Він уже полагодив остеня й обережно погойдував ним туди-сюди. «Це мій секрет-сюрприз, татуню», – відповіла Тефі. «Ти не розпитуй мене зараз. Скоро про все сам дізнаєшся. Ти навіть не уявляєш, як здивуєшся, татку. Обіцяй, що ти дуже здивуєшся». «Ну що ж, гаразд», – сказав Тегумай і пішов з останем бити рибу. Тим часом незнайомець довго біг з картинкою в руках, аж поки зовсім випадково знайшов Тешумай Тевіндроу біля входу в печеру. Вона розмовляла з іншими доісторичними дамами, що прийшли до неї в гості на первісний сніданок. Тефі була дуже схожа на свою маму, ті ж самі брови та очі, отож незнайомець чемно усміхнувся і віддав Тешумай березову кору. Він біг так швидко, що аж захекався. Ноги в нього були подряпані об колючки, але він все ж таки намагався бути ввічливим. Побачивши картинку, Тешумай несамовито заверещала і кинулась на незнайомця. Інші доісторичні дами в єдину мить збили його з ніг, і всі шість сіли на нього в ряд,
а те Шумай почала тягати його за волосся. «Це ж ясно, як ніс на обличчі цього незнайомця», – сказала вона. «Він геть поколов мого Тегумая списами і так налякав Тефі, що в неї волосся стало дибом. Але йому й цього мало. Він ще показує мені страхітливу картинку, де намальовано, як все це було зроблено. Подивіться!» І вона показала картинку всім доісторичним дамам, що терпляче сиділи на незнайомцеві. «Ось мій Тегумай з поламаною рукою. Ось йому в спину вгородився спис. Ось чоловік, що наготувався кинути свого списа. Ось іще один кидає списа з печери. А ось ціла зграя людей». Насправді то були бобри Тефі, але вони дуже скидалися на людей, що підкрадаються до Тегумая ззаду. «Чи ж це не жахливо?» «Дуже жахливо», – сказали доісторичні дами, і вимазюкали волосся незнайомцеві грязюкою, що його прикро вразило, і почали бити в гучні племінні барабани, і скликали до гурту геть усіх вождів племені Тегумая. Всіх негусів, пророків, жерців, віщунів, шаманів, чаклунів, бонц та них подібних, і вони в один голос вирішили – незнайомцеві треба відтяти голову, але спершу нехай він поведе їх до річки і покаже, де він сховав Тефі. Тим часом незнайомцеві став уриватись терпець. Жінки замастили йому волосся грязюкою, вони тягали його по гострих камінцях, вони сиділи на ньому в шістьох у ряд, вони щипали й стусили його так, що йому забивало дух. І хоч він не розумів їхньої мови, він був майже певен, що доісторичні дами ще й узивали його словами негідними дам. І все ж таки він мовчав, поки зібралося все плем'я Тегумая, а тоді повів усіх на річку Вагай. І там вони побачили, що Тефі плете віночки з ромашок, а Тегумай захоплено б'є дрібних коропів своїм полагодженим останем. «Ти скоро впорався», – гукнула Тефі незнайомцеві. «Але навіщо ти привів так багато людей?» «Татку, любий, ось мій секрет-сюрприз. Правда ж ти здивований, татку?» «Дуже», – відповів Тегумай. «Але на сьогодні зіпсована моя риболовля. Адже сюди йде все наше дороге, добре, славне, кмітливе, тихе плем'я Тефі». І він не помилився. Попереду всіх ішла Тешумай та Віндроу та інші доісторичні дами. Вони міцно тримали незнайомця, в якого волосся було заліплене грязюкою. За жінками виступав головний вождь, а за головним вождем – його заступник, а за заступником – його помічники і заступники його помічників, і всі озброєні до зубів. Потім йшли командири на чолі своїх загонів, а позад них виступали правителі, негуси та жерці. Далі сунули члени племені в порядку підпорядкованості їх у племені, починаючи від власників чотирьох печер, окрема печера на кожен сезон, і кінчаючи привілейованими мордастими кріпаками, які мають півправа на половину ведмежої шкури в зимові ночі за 7 кроків до вогнища, та кріпаками, які мають повне законне право на обгризаний маслак, що перейде до господаря після їхньої смерті. Геть усі вони були тут, і всі скакали та репетували і розполохали рибу на 20 миль. Не менше. І Тегумай віддячив їм за це в своїй велимовній доісторичній промові. Тешумай та Віндроу збігла вниз до Тефі і почала цілувати та пестити її. А головний вождь племені схопив Тегумая за пучок пір'я на голові і почав трясти його, що було сили. «Поясни! Поясни! Поясни!» – в один голос репетувало Тегумаєве плем'я. «О, боги земні й небесні!» – сказав Тегумай. «Пусти мої пера! Хіба людина не може вже й зламати свого остеня, щоб на неї не накинулись усі одноплемінники? Як ви любите в усе втручатися!»
«Здається, ви навіть не принесли таткові його остеня з чорним держаком», – сказала Тефі. «І що це ви робите з моїм милим незнайомцем?» Вони били його, налітаючи по двоє, по троє і по цілому десятку. Аж у того на лоба лізли очі, а він, задихаючись, усе показував на Тефі. «Де ж ті злі люди, що проштрикали тебе списами, любий мій?» – спитала Тешумай Тевіндроу. «Тут таких зовсім не було», – відповів Тегумай. «За цілий ранок проходив лише отой бідолаха, якого ви тепер хочете задушити. Чи ти в своєму розумі, о, плем'я Тегумая?» «Він приніс страхітливу картинку», – сказав головний вождь. «На ній ти увесь пробитий списами». «Я краще все поясню. Це я дала йому ту картинку», – сказала Тефі, але їй було не дуже приємно. «Ти?» – в один голос вигукнуло все тегумаєве плем'я. «Маленька пустунка, що заслуговує шльопанців. Ти?» «Ну, люба Тефі, нам, здається, перепаде», – сказав тато і пригорнув її рукою до себе так, що вона нічого не боялась. «Поясни, поясни, поясни», – закричав головний вождь і підскочив на одній нозі. «Я хотіла, щоб незнайомець приніс татусів остень. От я й намалювала це», – сказала Тефі. «Там немає людей зі списами, там є лише один остень. Я намалювала його тричі, щоб не помилитися. Я не винна, що остень ніби попав татусеві в голову. На березовій курі було дуже мало місця. Мама каже, що то злі люди, а то мої бобри. Я намалювала їх, щоб показати дорогу через болото. І ще я намалювала маму при вході в печеру. Вона радіє, що прийшов такий милий незнайомець. А ви, по-моєму, найдурніші люди на світі», – закінчила Тефі. «Цей незнайомець дуже славний. Навіщо ви заліпили йому голову грязюкою? Вимийте зараз же!» Довго ніхто нічого не міг сказати. Нарешті головний вождь зареготав. За ним зареготав незнайомець. А далі зареготав і Тегумай. І реготав так, що аж упав від сміху. А за ним уже зареготало й усе плем'я. І реготало голосно і довго. Не сміялися лише Тешумай та Тевіндроу та всі доісторичні дами. Вони були дуже ввічливі до своїх чоловіків. А себе кожна з них добре вилаяла за свою негідну поведінку. Потім головний вождь закричав, заговорив і заспівав. «О, маленька пустунко, що заслуговує шльопанців, ти зробила велике відкриття!» «Я не хотіла робити ніякого відкриття, я тільки хотіла, щоб принесли татків остень», – сказала Тефі. «Все одно це велике відкриття, і колись люди назвуть його письмом. Зараз це лише картинки. І як ми бачили сьогодні, вони не завжди зрозумілі. Але настане час, о дочко Тегумая, коли ми винайдемо літери, всі 32 літери абетки. І тоді ми зможемо писати і читати. Тоді вже нас усі розумітимуть і не робитимуть таких помилок. Доісторичні дами, негайно змийте грязюку з голови незнайомця!» «Я дуже буду рада», – сказала Тефі. «Бо от зараз усі ви прийшли із зброєю в руках, а ніхто не приніс таткового остеня з чорним держаком». Головний вождь на це закричав, заговорив і заспівав. «Люба Тефі, наступного разу, коли ти напишеш картинку листа, прийшли його з людиною, яка розмовляє по-нашому і може пояснити, що та картинка означає. Мені то нічого, бо я головний вождь племені,
а от решті племені ти завдала мороки. І, як бачиш, незнайомець теж був украй спантеличений». Вони прийняли незнайомця до тегумаєвого племені, бо він був справжній джентльмен і не розсердився на те, що доісторичні дами заквецяли йому волосся грязюкою. Але від того дня і донині, я гадаю, що в цьому винна Тефі, тільки дехто з маленьких дівчаток охоче вчиться читати й писати. Більшість із них вважають за краще малювати картинки і гратися своїми татусями, як це робила Тефі. Кінець. З нетерпінням чекаю на ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал «Світ казок», якщо ви ще не підписались. І до зустрічі! Джозеф Редьярд Кіплінг «Звідки у верблюда горб». Ось вам, любі мої дітки, ще одна казка про те, звідки у верблюда його величезний горб. За давніх-прадавніх часів, коли світ іще був новим-новесеньким, а звірі тільки-но почали служити людям, жив собі верблюд. Жив він серед широкої ревучої пустелі, бо не любив ніякої роботи, та й сам був першорядним ревуном. Отак жив він, їв листки та шпичаки, молочай та колючки, і ледарював собі досхочу. Тільки-но хтось заговорить до нього, він лише ревне «грррр», тільки «грррр» та й по всьому. Одного разу в понеділок уранці прийшов до верблюда кінь із сідлом на спині, з вуздечкою в роті, і сказав: «Верблюде, верблюде, ходімо з нами возити». «Гиррр», тільки й відповів верблюд. Тоді кінь повернувся до хазяїна чоловіка і все-все йому розповів. Наступного дня прийшов до верблюда пес із палицею в зубах і сказав: «Верблюде, верблюде, ходімо з нами носити». «Гиррр», знову відповів верблюд. Пес теж повернувся до чоловіка і все-все йому розповів. А третього дня прийшов до верблюда бик із ярмом на шиї і сказав: «Верблюде, верблюде, ходімо з нами орати». «Гррр», знову відповів верблюд. Тоді бик теж повернувся до чоловіка і все-все йому розповів. А як скінчився день, чоловік покликав коня, пса і бика і мовив до них: «Друзі мої, троє друзів моїх, мені так жаль вас, присягаюся цим новим новесеньким світом. Не хоче той ревун із пустелі працювати, то облишмо його, а от вам доведеться працювати за нього вдвічі більше». Троє друзів страшенно розлютилися. «Їй право, присягаюся цим новим новесеньким світом». І побігли до пустелі, щоб там поговорити та побалакати, та раду порадити. А верблюд тим часом молочай та колючки ремигав, досхочу ледарював та з трьох друзів кепкував. А далі ревнув «грррр» і подався геть. Аж тут з'явився нарешті джин, володар усіх пустель. Він прилетів у величезній хмарі пилу. Адже всі джини – чарівники, вони завжди отак мандрують. Зупинився і послухав, про що троє друзів говорять, та балакають, та раду радять. «Володарю всіх пустель, – мовив до нього кінь, – хіба то добре, що в цім новім новесеньким світі хтось ледарює?» «А вже ж ні, – відповів на те джин. Отож бо й воно, – сказав кінь. А серед твоєї ревучої пустелі живе один звір, сам теж ревун, із довгими ногами та довгою шиєю. І ледарює аж із самого понеділка. Він зовсім не хоче йти возити».
«Ова!» – аж свиснув Джин. «Це ж мій верблюд! Присягаюся всім золотом Аравії! А що ж він сам каже?» «Каже, гир і не хоче йти носити», – відповів пес. «А що він іще каже?» «Тільки гир і не хоче йти орати», – відказав бик. «Гаразд», – мовив Джин. «Ось я йому погиркаю. Зачекайте нас хвилину, будь ласка». Джин знову загорнувся в хмару пилу і помчав через пустелю, аж поки знайшов верблюда, що якраз ладарював та роздивлявся самого себе в калюжі. «Друже мій, довгоногий та довгошиїй», – мовив до нього Джин. «Чув я, що ти не хочеш працювати в цьому новому новесенькому світі». «Гррр», – відповів верблюд. Тоді Джин сів, підпер рукою підборіддя і взявся вигадувати велике закляття. А верблюд усе роздивлявся самого себе в калюжі. «Друже мій, довгоногий та довгошиїй», – мовив до нього Джин. «Чув я, що ти не хочеш працювати в цьому новому новесенькому світі». «Гррр», – відповів верблюд. Тоді Джин сів, підпер рукою підборіддя і взявся вигадувати велике закляття. А верблюд усе роздивлявся самого себе в калюжі. «Через тебе троє друзів працювали вдвічі більше, із самісінького понеділка, а все твої лінощі», – мовив Джин, підпираючи рукою підборіддя і вигадуючи далі велике закляття. «Гррр», – знов відповів верблюд. «Я б не гиркав так на твоєму місці», – сказав на те Джин. «Щось забагато ти, друже, гиркаєш. Ану, бо ходи працювати». Верблюд знов гаркнув «гррр», аж тут відчув, що на його рівній, рівнесенькій спині, якою він так пишався, виростає великий, величезний, здоровенний горб. «От бачиш», – сказав тоді Джин, «це через те, що ти не хотів працювати. Нині вже четвер, а ти з понеділка нічого не робив. Тепер твоя черга, друже, працюй». «Як же я працюватиму?» – спитав верблюд. «Із таким грбом на спині». «Це я зробив навмисне», – відповів Джин. «Ти ж 3 дні ледарював, а тепер 3 дні працюватимеш без їжі. Твій горб тебе прогодує. І не нарікай, що я нічим не допоміг тобі. А тепер кидай свою пустелю, іди до 3 друзів та поводься як слід. Ану, бо ревуне». Хоч як верблюд гиркав, довелося таки йому стати до роботи з 3 друзями. Відтоді й донині він має на спині горба. Ми вже не кажемо «гирба», щоб не ображати його. Але й досі ніяк не відробить тих 3 днів, які колись проледарював. Отоді ще, як світ був новим-новесеньким. Бо досі не навчився поводитися як слід. Горб у верблюда бачили люди в звіринці віддавна, я знаю. Та горб іще гірший, потворніший, більший у нас через лінь виростає. Хто не бажа працювати, в усіх вас, дорослі й малята, зростає той горб, верблюдячий горб, чорний, потворний, кошлатий. Хто на світанку любить із ранку спати, хропти, лінуватись, хто позіхає, бурчить і зітхає, і ні за що не хоче вмиватись, хто сонний, брудний і патлатий, в усіх вас, дорослі й малята, зростає той горб, верблюдячий горб, чорний, потворний, кошлатий. Забудьте про лінь, не ховайтеся в тінь, беріться мерщій за лопату,
за працю тяжку, на дворі, в садку, землю до поту копати. Нумо скоріш працювати, тоді дорослі й малята, зникне ваш горб, верблюдячий горб, чорний, потворний, кошлатий. Кінець. Якщо вам сподобалась казка про верблюда, ставте пальчики вгору, не забудьте підписатися на канал Світ казок і до зустрічі! Джозеф Редьярд Кіплінг «Слонення». За давніх-прадавніх часів, любі мої дітки, слон хобота не мав. Мав тільки чорного товстого носа, завбільшки щеревик, що тільки міг крутитись туди-сюди і нічого-нічогісінько не міг ним брати. Але жив тоді один слон, зовсім молоденький слон, просто таке слонення. І було те слонення таке цікаве, що тільки й знало про все питати та розпитувати. А мешкало воно в Африці, і геть усю Африку переповнило своєю цікавістю. Питало воно, скажімо, своєї цибатої тітоньки страусихи, чому на її хвості росте така пір'я? І цибата тітка страусиха брикала його за те своєю твердою-твердющою лапою. Тоді воно питало в свого дядечка довганя, жирафа, чому в нього шкіра така плямиста? І дядько довгань-жираф хвицав його за те своїм твердим-твердющим копитом. А воно й далі цікавилось і цікавилось. Питало своєї тітоньки гладуньки-бегемотихи, чому її очиці такі рожеві? І тітка гладунка-бегемотиха лупцювала його своєю товстою-товстелезною ногою. Тоді воно питало в свого кудлатого дядечка павіана, чому дині такі солодкі? І кудлатий дядько павіан гамселив його своєю кошлатою-прекошлатою лапою. А воно все одно цікавилось і цікавилось. Питало про те, що слухало, про те, що нюхало, про те, що чіпало, про те, що куштувало. А всі дядьки і тітки тільки лупцювали його. А воно все одно було цікаве-прецікаве, та й квит. А одного чудового ранку, якраз на весняне рівнодення, це цікаве-прецікаве слонення запитало про те, про що не питало ще ніколи-ніколи. Воно спитало, а що їсть на обід крокодил? Усі дядечки й тітоньки гучно та злякано зойкнули «Цить!» і негайно заповзялися лупцювати його. І лупцювали так довго-довго, без зупину. А коли його нарешті облишили, воно побачило пташку коло-коло, що сиділа неподалік на терновому кущі, і мовило до неї. «Мій татусь лупцював мене, і моя матуся лупцювала мене, і всі мої дядечки й тітоньки лупцювали мене. За те, що я таке цікаве, а я все одно хочу знати, що їсть на обід крокодил». Тоді пташка коло-коло сумно відповіла йому. «Піди до берега каламутної, сіро-зеленої річки Лімпопо, де ростуть дерева трясовиці, та дізнайся сам». Отож наступного ранку, коли рівнодення вже зовсім скінчилося, цікаве-прецікаве слонення взяло 100 фунтів бананів, отих маленьких, червонястих, 100 фунтів цукрового очерету, отого довгого, брунатного, 70 динь, отих зелених, у тріщинках, і мовило до всіх своїх любих родичів. «Прощавайте, я йду до каламутної, сіро-зеленої річки Лімпопо, де ростуть дерева трясовиці, щоб дізнатися, що їсть на обід крокодил». Вони ще разок відлупцювали його на дорогу, хоч як воно просило не чіпати його. І слонення пішло, трохи ображене та не збентежене. Дорогою воно їло дині, а шкуринки кидало додолу, адже підібрати їх
воно не могло. Отак ішло воно від Гремтавна до Кімберлі, від Кімберлі до Хамової землі, а від Хамової землі на північний схід. І все їло дорогою дині, аж поки дісталося до берега каламутної, сіро-зеленої річки Лімпопо, що поріс деревами трясавиці. Точнісінько такого, як говорила пташка, коло-коло. А правду кажучи, любі мої дітки, до того тижня, до тієї днини, до тієї години й хвилини те цікаве слонення ніколи не бачило крокодила і навіть не знало, який він із себе. А все це страшенно хотілося йому знати. Отож першим, кого зустріло воно, був плямистий, кам'янистий удав пітон, що саме обвився довкола великого каменя. «Пробачте», – спитало увічливо слонення, – «чи не зустрічали ви в цих дивовижних краях крокодила?» «Чи я не зустрічав крокодила?» – перепитав плямистий, кам'янистий удав пітон, ще й лютим-прилютим голосом. «А чого тобі ще треба?» «Пробачте», – сказало знову слонення, – «мені саме треба дізнатися, що крокодил їсть на обід?» Тоді плямистий кам'янистий удав пітон, швидко сповз із каменя і ляснув слонення своїм важким-приважким хвостом. «Отакої!» – сказало слонення. «І мій татусь, і моя матуся, і мій дядечко, і моя тітонька, та ще й друга тітонька Бегемотиха, і другий дядечко Павіан – усі лупцювали мене за те, що я таке цікаве. От тут, здається, почалося те саме». Воно ввічливо сказало на все добре плямистому кам'янистому удавові пітону, допомогло йому знову залізти на каменя, та й попрямувало далі, трохи ображене та не збентежене. Дорогою воно їло дині, а шкуринки кидало додолу, адже підібрати їх воно не могло. Аж поки на самісінькому березі каламутної, сіро-зеленої річки Лімпопо, що поріс деревами трясавиці, наступило на якусь колоду. Але насправді, любі мої дітки, то була не колода, а крокодил. І крокодил моргнув одним оком. Ось так. «Пробачте», – спитало увічливо слонення. «Чи не зустрічали ви в цих дивовижних краях крокодила?» Тоді крокодил моргнув другим оком і наполовину вистромив хвоста з баговиння. А слонення ввічливо позадкувало. Йому не хотілося, щоб його знов одлупцювали. «Ходино сюди, маленьке моє», – промовив крокодил. «А чому ти про це питаєш?» «Пробачте», – сказало знов слонення, – «і мій татусь, і моя матуся лупцювали мене, і моя цюбата тітонька страусиха, і мій дядечко довгань жираф, і моя тітонька гладунка бегемотиха, і мій кудлатий дядечко павіан. Усі лупцювали мене, і навіть плямистий кам'янистий удав пітон ляснув мене тут на березі важким-преважким хвостом, болючи ж від усіх. Коли вам усе одно, то не лупцюйте мене, будь ласка». «Ходино сюди, маленьке моє», – відповів крокодил. «Адже крокодил – то я». І він заплакав крокодиловими слізьми, щоб видно було, що то правда. Слоненяті з радощів аж дух зайняло. Воно стало на коліна біля води і сказало: «То це вас я шукала вже стільки днів. Скажіть мені, будь ласка, що ви їсте на обід?» «Ходино сюди, маленьке моє», – відповів крокодил. «Я прошепчу тобі на вушко». Тоді слонення схилило голову до зубатої, смердючої крокодилової пащі, а крокодил схопив його за коротенький ніс. Той самий, що до цього тижня, днини, години й хвилини був завбільшки з черевик.
от тільки корисніший від черевика. «Здається мені, – промовив крокодил крізь зуби, – здається мені, що сьогодні до обіду в мене буде молоденьке слоненя». Звичайно ж, любі мої дітки, це нітрохи не сподобалося слоненяті, і воно промовило в ніс, отак. «Будіть беде, питі боляче!» Тоді плямистий кам'янистий удав пітон знову сповз із каменя і засичав. «Милий мій друже, коли ти зараз, миттю, негайно не витягнеш свого носа на волю, то не щуєшся, як твоє знайомство з цим здоровенним шкіряним лантухом». Він, звичайно ж, мав на увазі крокодила. «Затягне тебе просто в річку». Плямистий кам'янистий удав пітон завжди говорив отак вишукано. Слонення сіло на берег і взялося тягти, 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 а ніс його витягувався і витягувався. Крокодил борсався в воді, збивав її, наче вершки, своїм хвостом, а слонення тягло, тягло, тягло. А ніс слоненята й далі витягувався і витягувався. Тоді воно вперлося всіма своїми чотирма ніжками і знов тягло, тягло, тягло. Крокодил гріб хвостом, наче тим веслом по воді, а слонення все тягло, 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 і щохвилини його ніс усе довшав та довшав. І це було так боляче, ой-ой-ой. Аж нарешті слонення відчуло, що ніжки його сковзаються, і промовило через ніс, що став уже з 5 футів завдовжки. «Це вже задато для беде!» Тоді плямистий кам'янистий удав пітон, виповз на берег, обкрутився подвійним кільцем коло ніг слоненяти і промовив. «Дурний ти, необачний простаче! Тепер нам треба піднатужитись як слід, бо інакше, здається мені, цей вояк із панциром на спині». Він, звичайно, мав на увазі крокодила, любі мої дітки. «Геть зіпсує тобі все майбутнє». Ви ж пам'ятаєте, що плямистий кам'янистий удав пітон завжди говорив отак вишукано. І він потягнув, і слонення тягло, і крокодил тяг. Але слонення з плямистим кам'янистим удавом пітоном тягнули дужче. І врешті-решт крокодил випустив носа слоненяти з таким плюскотом, що його чути було по всій Лімпопо. Слонення аж на спину впало, але все-таки спершу сказало «спасибі» плямистому кам'янистому удавові пітону, а потім узялося до свого бідолашного носа. Перев'язали його холодними банановими шкуринками і занурило до каламутної, сіро-зеленої річки Лімпопо. «Навіщо ти робиш це?» – спитав плямистий кам'янистий удав пітон. «Пробачте», – відказало слонення, – «але ж мій ніс так витягнувся, тож я чекаю, поки він знову поменшає». «Довго ж тобі доведеться чекати», – мовив плямистий кам'янистий удав пітон. «Дивно, як це дехто не розуміє власної користі». 3 дні слонення сиділо і чекало, поки його ніс поменшає. А ніс не меншав ні з кілечки, і навіть очі йому косими зробив. Адже ви розумієте, любі мої дітки, що крокодил витягнув йому справжнього хобота, того, що він є в слонів аж дотепер. А надвечір 3-го дня якась муха куснула його в плече. І перш ніж подумати, що ж робити, слоненя підняло хобота і ляснуло ним муху. «Перша користь», – мовив плямистий кам'янистий удав пітон. «Коротким носом ти цього не зробило б, а тепер тобі час попоїсти». І перш ніж подумати, що ж робити, слонення витягнуло хобота,
зірвало великий жмуток трави, вибило її об свої передні ноги і засунуло собі до рота. «Друга користь», – мовив плямистий кам'янистий удав Пітон. «Коротким носом ти цього не зробило б. А чи не здається тобі, що сонце надто вже припікає?» «А вже ж», – відповіло слонення. І перш ніж подумати, що ж робити, воно набрало баговиння з каламутної, сіро-зеленої річки Лімпопо, плюснуло його собі на голову і зробило собі таку чудову холодну купіль, що аж за вуха потекло. «Третя користь», – мовив плямистий кам'янистий удав Пітон. «Коротким носом ти цього не зробило б. А чи не хочеш ти, щоб тебе відлупцювали?» «Пробачте», – відповіло слонення, – «я цього страшенно не хочу». «То, може, хочеш саме кого-небудь відлупцювати?» – спитав плямистий кам'янистий удав Пітон. «О, це я б хотіло», – відповіло слонення. «Гаразд», – відказав плямистий кам'янистий удав Пітон. «От побачиш, як твій новий ніс стане тобі тут у пригоді». «Дякую», – відповіло слонення. «Я цього ні за що не забуду. От піду зараз до своїх любих родичів та й спробую». І слонення подалося додому, через усю Африку, крутячи-вертячи своїм хоботом. Хотілося йому з'їсти плодів. Воно зривало їх із дерева, а не чекало, як раніше, поки впадуть самі. Хотілося з'їсти трави. Воно зривало її з землі, а не повзало навколішки, як раніше. Докучали мухи, воно виламувало собі з дерева гілку і проганяло їх. Припікало сонце, воно робило собі нову чудову холодну купіль з баговиння. А коли ставало нудно отак мандрувати Африкою, воно співало собі пісеньку. І так сурмило в хобот, що виходило гучніше за мідяні сурми. Воно навмисно звернуло з дороги, подивитись, чи не трапиться якийсь гладун-бегемот, звичайнісінький, неродич, щоб відлупцювати його як слід. Слоненяті хотілося перевірити, чи правду говорив про його хобот плямистий, кам'янистий удав Пітон. А по дорозі воно увесь час підбирало шкуринки з динь, що їх розкидало раніше, коли прямувало до Лімпопо. Адже то було дуже охайне слонення. Аж одного вечора воно повернулося додому, до своїх любих родичів. Воно скрутило хобота в кільце і сказало: «Добрий вечір». Усі родичі дуже-дуже зраділи і відповіли: «А ну, ходи сюди, ось зараз відлупцюємо тебе за те, що ти таке цікаве». «Пхе», – сказало слонення, – «а це по-вашому відлупцювати? Ось я вам зараз покажу, як лупцюють». Воно витягнуло хобота і так ляснуло двох своїх любих братів, що вони аж перевертом покотилися. «Хай тобі банан!» – мовили всі родичі. «Де це ти набралося таких витівок? І що це ти зробила зі своїм носом?» «Узяла собі нового носа в крокодила на березі каламутної сіро-зеленої річки Лімпопо», – відповіло слонення. «Я спитала його, що він їсть на обід, а він мені подарував цього носа». «Ну й бридкий», – сказав кудлатий дядько Павіан. «А вже ж», – відповіло слонення, – «зате який корисний». І воно вхопило свого кудлатого дядька Павіана за волохату ногу і посадило до шершнів у гніздо. А потім слонення взялося лупцювати всіх своїх любих родичів. Довго-довго, без упину, аж поки страшенно образило та страшенно збентежило їх. У цибатої тітки страусихи воно повисмикувало все пір'я з хвоста. Дядька довганя жирафа воно вхопило за ногу і проволокло через тернові кущі. А тітці, гладунці, бегемотиці напустило вухо бульбашок, коли вона спала після обіду в воді. От тільки пташку Коло-Коло воно нікому не дозволяло кривдити. Урешті-решт усі його родичі
так розсердилися, що один за одним помчали до берегів каламутної сіро-зеленої річки Лімпопо, що поросли деревами трясавиці, роздобути собі нові носи в крокодила. А коли вони повернулися додому, тоді вже ніхто нікого не лупцював. І саме відтоді, любі мої дітки, всі слони, яких ви коли-небудь побачите, і навіть ті, яких ви ніколи не побачите, мають точнісінько такі самі хоботи, як у цікавого, прецікавого слоненяти. Шість вірних слуг – це знає всяк. Мені звістки несуть. Коли та хто? Чому та як? Куди та що їх звуть? На північ, південь, захід, схід я посилаю їх. Щодня робота аж кипить у вірних слуг моїх. Радію я звісткам новим, працюю далі сам та надаю спочинок їм, невтомним служникам. Та є ще в мене милий друг, то дівчинка одна. У неї сотня тисяч слуг, що спокою не зна. Кінець. Підписуйтесь на канал «Світ казок».Джозеф Реджярд Кіплінг «Як кіт гуляв, де сам собі знав». Слухайте уважно, любі мої дітки. Сталося це за тих давніх-прадавніх часів, коли ще всі свійські тварини були дикими. Собака був дикий, і кінь був дикий, і корова була дика, і вівця була дика, і свиня була дика. Всі були дикі-предикі і гуляли собі диким лісом по диких стежках. Та найдикішим з усіх диких звірів був кіт. Він гуляв, де сам собі знав і де йому заманеться. Звичайно, чоловік теж був дикий, страшенно дикий, і навіть не намагався жити по-людськи, аж поки зустрів жінку, яка сказала, що їй аж ніяк не до вподоби таке дике-предике життя. Вона відшукала чудову суху печеру, щоб спати там, а не на купі вогкого листя. Посипала долівку чистим пісочком і розвела чудове тепле вогнище. Далі повісила на вході в печеру суху кінську шкіру хвостом додолу і сказала чоловікові: «Витирай ноги, любий, коли заходиш. Нам треба жити в чистоті». Того вечора, любі мої дітки, вони їли печеню з дикої вівці, засмажену на гарячих каменях і приправлену диким часником і диким перцем. А ще дику качку з диким рисом та диким корінням, мозкові кістки з дикого бика, дикі вишні та дикі гранати. Тоді чоловік, попоївши, ліг радо спати біля вогню, а жінка сиділа і зачісувала волосся. Потім вона взяла баранячу кістку, велику пласку кістку, підкинула дров до вогнища і почала ворожити, приспівуючи. То було перше ворожіння в світі. Усі дикі звірі вийшли з дикого лісу, зібралися докупи і позирали здалека на вогонь, дивуючись, що ж то таке. Дикий кінь тупнув своєю дикою ногою і промовив: «Друзі мої та вороги мої, навіщо чоловік та жінка запалили цей яскравий вогонь у цій великій печері? Чи не буде нам лиха з того?» Дикий пес наставив свого дикого носа, зачув пахощі баранячої печені і відповів: «Піду подивлюся, а потім скажу вам. Здається мені, то щось смачне. Коте, ходімо зі мною». «Ні, ні», сказав кіт. «Я той кіт, що гуляє, де сам собі знає і де йому заманеться. Не піду». «Тоді ти більш не друг мені», відповів дикий пес і побіг до печери. Та не встиг він далеко відбігти, як кіт подумав:
Я гуляю, де сам собі знаю. Чого б мені теж не піти і не поглянути? А звідти піду, коли мені заманеться. Він тихенько-тихесенько подався за диким псом і сховався так, щоб можна було все чути. Дикий пес добіг до входу в печеру, відсунув носом суху кінську шкіру та й почав нюхати пречудові пахощі печені з вівці. А жінка, що саме роздивлялася баранячу кістку, почула його і сказала зі сміхом: «Ось і перший, чого тобі треба, дикий звіре з дикого лісу?» Тоді дикий пес промовив: «Вороже мій, жінко ворога мого, що це так чудово пахтить у дикому лісі?» Жінка дістала підсмажену баранячу кістку, кинула її дикому псові і мовила: «Ось, покуштуй, дикий звіре з дикого лісу». Дикий пес узявся гризти кістку, і та кістка була смачніша за все, що він їв доти. А потім сказав: «Вороже мій, жінко ворога мого, дай мені ще кістку». Тоді жінка відповіла: «Дикий звіре з дикого лісу, допомагай моєму чоловікові вдень полювати, а вночі стережи цю печеру, і я даватиму тобі скільки завгодно кісток». «Ого», сказав собі кіт, що все чув, «мудра вона ця жінка, та я ще мудріший». Дикий пес заліз до печери, поклав голову на коліна жінки і мовив: «Друже мій, жінко друга мого, я щодня допомагатиму полювати твоєму чоловікові, а ночами стерегтиму вашу печеру». «Ага», знов сказав собі кіт, що все чув, «страшенно дурний цей пес». І побіг дикою стежкою назад до дикого лісу, вимахуючи своїм диким хвостом. Але там він нікому нічогісінько не сказав. Тим часом чоловік прокинувся і запитав: «А що тут робить дикий пес?» І жінка відповіла: «Тепер це не дикий пес, а перший друг, і він буде нашим другом завжди-завжди. Візьми його з собою, коли підеш на полювання». Наступного вечора жінка нарізала в лузі свіжої зеленої трави, висушила її біля вогню. Трава пахтіла так чудово, ніби щойно скошене сіно. Потім сіла біля входу в печеру, нарізала з кінської шкури ремінців і сплела вуздечку. А далі знову взяла баранячу кістку, велику пласку кістку, і почала ворожити, приспівуючи. То було друге ворожіння в світі. А в дикому лісі всі дикі звірі чудувались, де подівся дикий пес. Нарешті дикий кінь тупнув своєю дикою ногою і промовив: «Піду подивлюся, а потім скажу вам, куди подівся дикий пес. Коте, ходімо зі мною». «Ні, ні», сказав кіт. «Я той кіт, що гуляє, де сам собі знає і де йому заманеться. Не піду». Але потім він так само тихенько-тихенько подався за диким конем і сховався так, щоб можна було все чути. Жінка почула, як тупотить дикий кінь, як тріпоче за вітром його довга грива, і сказала зі сміхом: «Ось і другий, чого тобі треба, дикий звіре з дикого лісу?» Тоді дикий кінь промовив: «Вороже мій, жінко ворога мого, куди подівся дикий пес?» Жінка засміялась, поглянула на баранячу кістку і промовила: «Дикий звіре з дикого лісу, не дикого пса ти прийшов сюди шукати, а цієї чудової запашної трави». Дикий кінь тупнув ногою, майнув своєю довгою гривою і відповів: «То правда, дай мені скуштувати її». Тоді жінка сказала йому: «Дикий звіре з дикого лісу, схили до мене свою дику голову і вдягни те, що я дам тобі, і за те ти їстимеш цю запашну траву тричі на день». «Ага», сказав собі кіт, що все чув, «хитра вона ця жінка,
Та я ще хитріший. Дикий кінь схилив свою дику голову, і жінка накинула на нього вуздечку з ремінців. Тоді дикий кінь важко відсапнув і промовив. «Пані моя, жінко пана мого, я служитиму тобі заради цієї чудової трави». «Ага», – знов сказав собі кіт, що все чув. «Страшенно дурний цей кінь». І побіг дикою стежкою назад до дикого лісу, вимахуючи своїм диким хвостом. Але там він знов нікому нічогісінько не сказав. Коли чоловік і пес повернулися з полювання, чоловік спитав: «А що тут робить дикий кінь?» І жінка відповіла: «Тепер це не дикий кінь, а перший слуга, і він возитиме нас з місця на місце завжди-завжди. Сідай на нього, коли йтимеш на полювання». А наступного дня, задравши вгору свою дику голову, щоб не зачепитися за дикі дерева дикими рогами, до печери прийшла дика корова, а за нею знов тихенько подався кіт. І цього дня сталося те саме, що раніше, і кіт сказав собі те саме, що раніше. А коли дика корова пообіцяла щодня віддавати жінці своє молоко за чудову траву, кіт побіг дикою стежкою назад до дикого лісу, вимахуючи своїм диким хвостом. Але там він знов нікому нічогісінько не сказав. А коли чоловік із конем та псом повернулися з полювання, чоловік спитав те саме, що раніше, і жінка відповіла: «Тепер це не дика корова, а перша годувальниця. Вона даватиме нам тепле біле молоко завжди-завжди, а я її глядітиму, поки ти полюватимеш із першим другом та першим слугою». Наступного дня кіт чекав, чи не прийде до печери ще хтось із диких звірів. Та з дикого лісу більш ніхто не виходив, отож кіт подався до печери сам. Він побачив, як жінка доїть корову, як яскраво палає в печері вогонь, і зачув, як чудово пахтить тепле біле молоко. Кіт спитав: «Вороже мій, жінко ворога мого, куди поділася дика корова?» Жінка засміялась і відповіла: «Дикий звіре з дикого лісу, повертайся додому, бо я вже розчесала волосся і скінчила ворожити на кістці, і мені в печері більше не треба ні друзів, ані слуг». Кіт сказав: «А я не слуга і не друг. Я той кіт, що гуляє, де сам собі знає. Тож мені заманулося прийти до твоєї печери». Тоді жінка спитала: «Чого ж ти не прийшов з першим другом найпершого вечора?» Кіт розсердився і перепитав: «Хіба дикий пес чогось наговорив тобі про мене?» Жінка засміялась і відповіла: «Ти той кіт, що гуляє, де сам собі знає і де йому заманеться. Ти сам сказав, що ти не слуга і не друг нам, от і гуляй собі, де заманеться». Кіт удав, ніби засмутився, і сказав: «То невже я ніколи не зайду до печери? Невже ніколи не погріюся біля вогню? Невже ніколи не скуштую теплого білого молока? Ти така розумниця, така красуня, ти не повинна бути жорстока навіть до кота». Жінка відповіла: «Я знала, що я розумниця, та не знала, що я красуня. Гаразд, ми з тобою домовимось. Якщо я хоч раз похвалю тебе, ти можеш зайти до печери». «А якщо двічі похвалиш?» – спитав кіт. «Не похвалю», – відповіла жінка. «А якщо все-таки похвалю, ти будеш грітися в печері біля вогню». «А якщо тричі похвалиш?» – спитав кіт. «Не похвалю», – відповіла жінка. «А якщо все-таки похвалю, ти будеш пити тепле біле молоко тричі на день, завжди-завжди». Тоді кіт вигнув спину дугою і промовив: «Ти завісо біля входу, і ти полум'я біля стіни, і ви, горщики з молоком, запам'ятайте, що сказав ворог мій, жінка ворога мого». І він побіг дикою стежкою назад
до дикого лісу, вимахуючи своїм диким хвостом. А ввечері, коли чоловік із конем та псом повернулися з полювання, жінка нічого не сказала їм про свою угоду з котом. Боялася, що то не сподобається їм. А кіт забіг далеко-далеко і доти гуляв у дикому лісі по диких стежках, доки жінка геть забула про нього. Тільки кажан, маленький кажан, що висів головою вниз на вході в печеру, знав, де ховається кіт. Цей кажан літав до нього щовечора і розповідав усі новини. Одного вечора кажан сказав: «В печері з'явилася дитина. Вона така свіженька, маленька, гладенька, і жінка так любить її». «Ага», – сказав кіт, почувши це. «А що любить дитина?» «Все м'якеньке і пухнасте», – відповів кажан. «А ще любить тримати в рученятах щось тепле, як засинає. А найбільше любить, щоб з нею бавилися. Ось що любить дитина». «Ага», – сказав кіт, почувши це. «Тепер мій час настав». Наступної ночі кіт вибіг з дикого лісу і сховався біля печери до ранку, аж поки чоловік із конем та псом пішли на полювання. Жінка того ранку саме куховарила, а дитина плакала та не давала їй працювати. Отож вона винесла дитину на двір, дала їй жменько камінців погратися, але дитина все одно плакала. Тоді кіт вийшов зі схованки і погладив лапкою дитину по щічці. Далі потерся об її гладенькі ніжки і полоскотав хвостом шийку. Дитина засміялась, а жінка почула її і собі теж усміхнулася. Аж тут кажан, маленький кажан, що висів головою вниз при вході в печеру, сказав: «Хазяйко моя, жінко хазяїна мого і мати хазяїна мого, поглянь, як весело дикий звір з дикого лісу забавляє твою дитину». «Дякую дикому звірові, хто б то не був», – відповіла жінка. «В мене стільки роботи цього ранку, тож він так прислужився мені». І цієї самісінької хвилини, любі мої дітки, хльось, суха завіса з кінської шкіри, що висіла при вході в печеру, впала. Адже вона пам'ятала про угоду жінки з котом. Поки жінка піднімала її, кіт раз і промайнув до печери. «Вороже мій, жінко ворога мого і мати ворога мого», – промовив кіт. «Ось і я. Ти похвалила мене, і тепер я можу сидіти в печері завжди-завжди. А все-таки я той кіт, що гуляє, де сам собі знає, і де йому заманеться». Жінка страшенно розсердилася. Вона міцно стулила вуста, взяла веретено і почала прясти. А дитина знов заплакала, адже кіт облишив її. Жінка ніяк не могла вгамувати її. Дитина борсалася, хвицала ніжками та аж посиніла від крику. «Вороже мій, жінко ворога мого і мати ворога мого», – сказав кіт. «Візьми нитку, яку ти прядеш, прив'яжи до веретена і пусти по підлозі. Я покажу тобі такі чари, від яких твоя дитина сміятиметься ще гучніш, ніж тепер плаче». «Гаразд», – відповіла жінка, – «бо не знаю вже, як угамувати дитину. Тільки не думай, що я тебе похвалю за це». Вона прив'язала нитку до глиняного веретенця і кинула його на підлогу. Кіт побіг за ним, підкидав його лапами, перекидався і закидав його на спину і лягав на нього, а потім удавав, ніби загубив його, і знову ловив, аж нарешті дитина зареготала ще гучніше, ніж досі плакала. Поповзла за котом та й ну качатися з ним по печері, а як утомилася, то задрімала, обнявши кота рученятами. «А тепер», – сказав кіт, – «я заспіваю дитині пісеньку, щоб вона з годинку поспала». І він почав муркотіти гучніше й тихше, тихше й гучніше, аж поки дитина міцно заснула.
Тоді жінка, що з усміхом дивилася на них обох, сказала: «Це ж чудово! Ти, коте, такий розумник!» І цієї самісінької хвилини, любі мої дітки, пух! Вогонь у печері заклобочився димом. Адже він пам'ятав про угоду жінки з котом. А коли дим розвіявся, кіт уже зручно вмостився біля вогнища. «Вороже мій, жінко ворога мого і мати ворога мого», – промовив кіт. «Ось і я. Ти вдруге похвалила мене. І тепер я можу грітися біля вогню завжди-завжди. А все-таки я той кіт, що гуляє, де сам собі знає і де йому заманеться». Жінка дуже-дуже розсердилася, розпустила волосся, підкинула дров до вогнища, взяла баранючу кістку, широку пласку кістку, і сіла ворожити, щоб часом не похвалити кота втретє. Цього разу вона не приспівувала, бо то було мовчазне ворожіння, любі мої дітки. І врешті-решт у печері стало так тихо, що маленька пискунка-мишка вилізла з нірки в кутку і побігла по підлозі. «Вороже мій, жінко ворога мого і мати ворога мого», – мовив кіт. «Це ти своїми чарами покликала цю мишку». «Ой, ні, ні», – скрикнула жінка, кинула кістку і скочила на ослін, швидко підбираючи волосся, щоб мишка не полізла по ньому вгору. «Ага», – сказав кіт, побачивши це. «То мені не зашкодить, якщо я з'їм цю мишку?» «Ні», – відповіла жінка, заплітаючи волосся. «Їж її швидше, я повік буду вдячна тобі». Кіт одним стрибком упіймав мишку, і жінка сказала: «Сто разів я вдячна тобі! Навіть наш перший друг не такий швидкий, щоб ловити мишей так, як ти! Ти, коте, такий розумник!» І цієї самісінької хвилини, любі мої дітки, трісь! Горщик з молоком, що стояв біля вогню, розколовся навпіл. Адже він пам'ятав про угоду жінки з котом. А коли жінка скочила нарешті з ослона, кіт уже хлептав молоко з черепка. «Вороже мій, жінко ворога мого і мати ворога мого», – промовив кіт. «Ось і я. Ти тричі похвалила мене, і тепер я можу пити це тепле біле молоко тричі на день. Завжди-завжди. Але все-таки я той кіт, що гуляє, де сам собі знає, і де йому заманеться». Жінка засміялася, поставила перед котом миску теплого білого молока і сказала: «Коте, ти розумний, наче людина. Тільки пам'ятай, ти ні про що не домовлявся з чоловіком та псом, і я не знаю, що вони скажуть, коли прийдуть додому». «А що мені до того?» – відповів кіт. «Коли я можу сидіти в печері, грітися біля вогню і пити тричі на день тепле біле молоко. Мені нема діла ні до чоловіка, ні до пса». Того вечора, коли чоловік та пес повернулися додому, жінка розповіла їм усю історію про свою угоду з котом, а кіт тим часом сидів біля вогню і усміхався. Тоді чоловік сказав: «Гаразд, але спершу нехай домовиться зі мною та з усіма іншими чоловіками, що житимуть після мене». Чоловік скинув шкіряні чоботи, поклав поряд свого кам'яного топірця всього 3 речі, потім приніс іще поліно й сокиру, всього вийшло 5 речей, поставив їх у ряд і сказав: «А тепер ми домовимось. Якщо ти не ловитимеш у печері мишей завжди-завжди, я кидатиму в тебе цими 5 речами, тільки на побачу тебе. І так само чинитимуть усі чоловіки після мене». «Ага», – сказала жінка, почувши це. «Розумник цей кіт, та мій чоловік розумніший за нього». Кіт перелічив усі 5 речей, а вони виглядали досить важкими, і сказав: «Я ловитиму в печері мишей завжди-завжди. А все-таки я той кіт, що гуляє, де сам собі знає
і де йому заманеться. «Тільки не тоді, коли я поруч», – відповів чоловік. «Якби ти цього не сказав, я сховав би всі ці речі назавжди-назавжди. А тепер я кидатиму в тебе чобітьми й топірцем, усього трьома речами, тільки-но побачу тебе. І так само чинитимуть усі чоловіки після мене». Тоді пес сказав: «Постривайте-но, спершу нехай домовиться зі мною і з усіма іншими собаками, що житимуть після мене». Він вишкірив свої зуби і промовив: «Якщо ти не будеш ласкавим до дитини, коли я в печері, завжди, завжди, я заганятиму тебе на дерево, тільки не побачу тебе. І так само чинитимуть усі собаки після мене». «Ага», – сказала знов жінка, почувши це, – «розумник цей кіт, та наш пес розумніший за нього». Кіт полічив у пса зуби, а вони були на вигляд досить гострими, і сказав: «Я буду ласкавим з дитиною, коли я в печері. Завжди, завжди. Якщо вона не буде боляче смикати мене за хвоста. Але все-таки я той кіт, що гуляє, де сам собі знає і де йому заманеться». «Тільки не тоді, коли я поруч», – відповів пес. «Якби ти цього не сказав, я затулив би свою пащу назавжди-назавжди. А тепер я заганятиму тебе на дерево, тільки-но побачу тебе. І так само чинитимуть усі собаки після мене». Тоді чоловік кинув у котачу бітьми й топірцем, усього трьома речами, і кіт вибіг з печери, а пес загнав його на дерево. І відтоді, мої любі дітки, троє справжніх чоловіків з п'яти завжди кидають у кота все, що їм потрапить до рук, а всі справжні собаки заганяють його на дерево. Але і кіт пам'ятає свої обіцянки. Він ловить мишей і бавиться з дітьми, коли вони не смикають боляче його за хвоста. Але потім, коли він скінчить свою роботу, коли настане вечір і зійде місяць, він гуляє, де сам собі знає і де йому заманеться. Він лазить по диких деревах чи по диких дахах, або навіть мандрує до дикого лісу і бігає там дикими стежками, вимахуючи своїм диким хвостом. Кіт кологрубий клубочком куня, пісеньку тихо муркоче, лапою корок кумедно ганя, певно розважитись хоче. Вірний собака миліший мені, сам він усіх розважає. З давніх часів аж по нинішні дні кращого друга немає. Кіт норовистий, не любить води, лиш намоче йому лапи, хай би лишив на підлозі сліди. Нявка він, руки вам дряпа. Вірний собака миліший мені, з нами охоче він грає. З давніх часів аж по нинішні дні кращого друга немає. Кіт об коліна вам, лагідний звір, тре свої боки кошлаті. Щойно ви ляжете спати, на двір він утіка полювати. Вірний собака миліший мені, спати під ліжко лягає. З давніх часів аж по нинішні дні кращого друга немає. Кінець. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі! Редьярд Кіплінг «Чому леопард плямистий?» У ті часи, любі мої, коли живі істоти мали ще однакове забарвлення, леопард мешкав у місцевості, яка називалася Високий Велт. Пам'ятайте, що йдеться не про низький, не чагарниковий чи болотяний Велт, а саме пустельний, спекотливий, осяйний сонцем Високий Велт із піщаним ґрунтом, рудуватими кам'яними брилами
та ріденькими пучками пожовклої присохлої трави. Там же водилися жирафи, зебри і різноманітні антилопи, зокрема степова, канна, гвинторога, куду і коров'яча, бубол. Усі ці тварини були суцільно пісочно-жовтувато-коричнюватої масті. Та найбільш піщано-жовтувато-коричнюватим серед них виглядав леопард. Такий собі схожий на кішку сіро-жовтий звір, який до останньої своєї ворсинки зливався з жовтувато-сіровато-коричнюватим ландшафтом високого велда. Це дуже непокоїло жирафів, зебр та іншу живність, оскільки він міг залягти за жовтувато-сіровато-коричнюватим каменем або жмутом трави, і коли жираф чи зебра або канна чи куду або лісова антилопа бужбок чи бондбок проходили поряд, хижак зненацька нападав, позбавляючи жертву будь-якої можливості врятуватися втечею. Справді, справді, нам варто згадати ще й ефіопа з його луком і стрілами, теж на той момент сіровато-коричнювато-жовтуватого, який також жив у високому велді. А він зазвичай полював разом із леопардом, пускаючи в хід лук та стріли, а звір – лише свої ікла й кігті. Врешті, мої любі, всі ті жирафи, канни, куду, кваги тощо просто впали у відчай, не знаючи, де ж сховатися. Саме так. Минуло чимало днів, вік тварин тоді був набагато довшим, і потенційна здобич навчилась уникати будь-чого, що хоч трохи скидалося на леопарда або ефіопа. Більше того, поступово звірі один за одним першим подав приклад височезний жираф, пішли зі звичного ареалу. Шукаючи надійного притулку, дісталися вони великого лісу, де росло безліч дерев та кущів, що відкидали химерну, смугасту, уцяточку і пістряво-плямисту тінь, у якій утікачі й сховалися. І от, за таких умов, коли частина звіриного тіла довго перебувала в тіні, що хаотично падала на нього, тоді як інша лишалася відкритою сонячним променям, жираф обзавівся плямами, зебра стала смугастою, а канна й куду потемнішали. У них на крижах з'явилися маленькі хвилясті сірі звивини, які нагадували кору дерев. Тому, попри те, що завдяки нюху і слуху ви змогли б визначити присутність тварин десь неподалік, та навряд чи їх побачили б, хіба що точно знали б, у який бік дивитись. Ох, і добре жилося звірям під покровом плямисто-тінистого лісу, доки леопард та ефіоп гасали жовтувато-сіровато-рудуватим високим велдом, гарячково міркуючи, куди ж це запропали їхні сніданки, обіди і вечері. Поволі вони настільки зголодніли, що не гребували їсти пацюків, жуків і даманів, унаслідок чого в обох заболіли животи. Якось зустрівся їм павіан з головою, схожою на собачу, та різким гавкаючим голосом бабуїн, наймудріша тварина в усій Південній Африці. Леопард спитав, а днина видалася напрочуд спекотна. «Куди ділась уся дичина?» Павіан поважно моргнув очима. Він знав. Відтак озвався ефіоп. «Шановний, чи не могли б ви мені підказати нинішнє місцезнаходження аборигенної фауни?» Власне, його питання практично не відрізнялося від змісту попереднього, та ефіоп, як доросла людина, завжди вдавався до довгих пишномовних слів. Павіан ще раз поважно моргнув, бо справді знав. Зрештою він вирік. «Дичина змінила забарвлення на плямисте. Я раджу й тобі, леопарде, зробити те саме якомога швидше». «Усе чудово!» Знову встряв ефіоп. «Проте я хотів би знати, в якому напрямку мігрувала аборигенна фауна». І відповів йому павіан. «Тутешня фауна злилася з місцевою флорою.
оскільки настав час змін. Раджу я й тобі, Ефіопе, змінитися якнайшвидше». Мудровані висловлювання бабуїна вельми спантеличили гори мисливців, та вони все ж вирушили на пошуки аборигенної флори і після тривалої подорожі побачили великий, густий, дивовижно тінистий ліс, увесь вицяткуваний, розмічений, замальований, покраплений, обляпаний, змережений, заштрихований хрест-навхрест, аж в очах рябіло, примхливими тінями. Спробувавши швидко повторити цю фразу вголос, ви зрозумієте, наскільки тінявим був той ліс. «Що воно таке?» – звернувся до супутника леопард. «Зовсім темне, але з безлічю світлих плямок». «Хто зна?» – знизав плечима Ефіоп. «Утім, може, це і є аборигенна флора. Зокрема, я відчуваю запах жирафа. Чую жирафа, та не бачу жодного жирафа». «Дивина!» – очманіло трусунув головою леопард. «Мабуть, це тому, що ми із сонячної місцини різко потрапили у затінок». Я теж відчуваю запах зебри, чую зебру, однак не бачу ніякої зебри». «Стривайно!» – збентежено зиркнув на компаньйона Ефіоп. «Ми так давно не полювали, тож раптом забули, як вони виглядають». «Дурниці!» – не погодився леопард. «Я, наприклад, чудово пам'ятаю їх іще по високому велду, особливо їхні мозкові кісточки. Жираф сягає майже 17 футів, і він рудувато-золотаво-жовтий з голови до п'ят, а зебра на зріст приблизно 4,5 фути і повністю сіро-жовтовато-коричнювата». «Так», – задумливо протяг Ефіоп, пантруючи плямисто тіняву гущавину незайманого лісу. «Тоді на цьому темному фоні вони мали б виділятися, ніби достиглі банани в коптильні». «Та де там? Обидва вистежували поживу весь день, відчували запах жирафа і зебри, чули їх, але навіть мельком не побачили хоча б когось із них». Відверто нервуючи, надвечір леопард буркнув: «Дочекаємося, поки стемніє. Таке полювання в день – справжнісінька ганьба». Отже, вони дочекалися темряви, і нараз при слабкому мерехтливому світлі зірок, що ледь помітними смугами спадало крізь гілля, леопард уловив сипле дихання і рвучко метнувся у бік підозрілого звуку. Здобич пахла як зебра, на дотик була як зебра, повалена вниз, хвицалася як зебра, проте розгледіти її не вдалося. Тому він грізно ошкірився. «Ану, не смикайся, невідомо хто. Все одно сидітиму на твоїй голові до ранку, бо, схоже, я чогось не розумію». Невдовзі почувся приглушений хрип, хрускіт гілок, якесь вовтузіння, а згодом і крик Ефіопа. «Я щось упіймав! Воно пахне, немов жираф, брикається, немов жираф, та ніяких обрисів не видно!» «Не довіряй йому, тримай міцніше!» рикнув леопард у відповідь. «Роби, як я! Сиди на його голові до ранку! Вони всі тут невидимі!» Зі сходом сонця він нетерпляче поцікавився. «Що у тебе за здобич, брате?» Ефіоп, здивовано чухаючи потилицю, мовив: «Якби це було рудувато-жовтим з голови до п'ят, то здавалося б жирафом, але воно часто густо вкрито темно-коричневими плямами. А що, братику, в тебе?» Леопард чудувався не менше. «Якби це було ніжно-жовтувато-коричнюватого кольору, то звалося б зеброю. Проте воно часто густо вкрите чорно-пурпуровими смужками». «Ова! Що ти із собою зробила, зебро? Хіба не тямиш, що у високому велді я помітив би тебе за 10 миль? «Твоя правда», – хмикнула зебра. «Однак мене у високому велді невже не бачиш?» «Зараз бачу», – визнав леопард. «А вчора не зміг. Як вам це вдається?» «Відпустіть нас», – лукаво запропонувала зебра, – «і ми охоче продемонструємо». Коли зебра і жираф опинилися на волі, перша негайно скаконула в невеличкий терновий кущ,
в якому промені сонця спадали смугами. Другий же стрибнув під крони високих дерев, у яких грайливо мерехтіли сонячні зайчики. «А тепер увага!» – гукнули обоє. «Ось як це робиться! Раз, два, три! Ну і де ж ваш сніданок?» Леопард і Ефіоп старанно витріщали очі, але розрізняли самі смугасті та плямисті тіні, проте жодних ознак зебри і жирафа. Ті вже давно встигли сховатися в лісовій хащі. «Ха-ха-ха!» – весело зареготав Ефіоп. «Така витівка варта наслідування! Учись, леопарде! А то ти виділяєшся в цій темній місцевості, наче шматок мила у відерці для вугілля!» «Ге-ге-ге-ге!» – передражнив його леопард. «Краще подивися на себе! Це бува не ти стирчиш у цій темній місцевості, мов гірчичний пластир на мішку вугляра!» «Гаразд, гаразд!» – примирливо сказав Ефіоп. «Хоч скільки вправляйся в дотипах, але наш обід дав драла. Вочевидь зрозуміло, що ми не підходимо до довкілля. Тому, либонь, не зайве скористатися настановою павіана. Він радив мені змінитись. А переінакшити я можу лише власну шкіру, чим і займуся». «Переінакшити на що?» – ошелешено спитав леопард. «На оновлену чудову чорнувато-коричнювату шкіру з легким багрянцем та синювато-сірим відтінком. Незамінна, між іншим, річ, аби таїтися у виярках і за деревами». Ефіоп одразу взявся до діла, а леопард спостерігав дивом дивуючись. Раніше йому ніколи не доводилося бачити, щоб людина міняла свою шкіру. «А як же я?» – знічено прибулькотів він, коли останній мізинець Ефіопа заблищав чорним кольором. «Також послухайся поради павіана, вдайся до змін». «А я хіба не те зробив?» – щиро обурився леопард. «Як міг швидко перебрався на нове місце і, до речі, з тобою? Та вигоди від цього жодної». «Ох-о, горенько ти моє!» – крикнув Ефіоп. «Павіан мав на увазі не іншу місцевість у Південній Африці, а плями на твоїй шкурі». «Як це?» – аж роззявив рота леопард. «Згадай жирафа!» – підморгнув Ефіоп. «Або зебру, якщо надаєш перевагу смужкам. Вони добре усвідомили користь тих плям і смуг для себе». Вагаючись, промимрив леопард. «Щось мені не до вподоби бути схожим на зебру». «Та визначайся вже», – наполягав Ефіоп, «бо я волів би полювати разом. Однак, мабуть, доведеться рушати самому, якщо ти вперто налаштований виглядати, ніби соняшник на тлі просмоленої огорожі». «Добре, я обираю плями», – приречено зітхнув леопард. «Тільки не роби їх надто великими, не хочу бути схожим і на жирафа». «Користуватимусь лише кінчиками пальців», – заспокоїв Ефіоп. «На моєму тілі ще достатньо свіжої чорної барви, стій сумирно». Він склав пучкою пальці руки, вони досі виблискували фарбою, і почав торкатися ними всього хижакового тіла, залишаючи по 5 маленьких чорненьких цяточок. «Ви тепер можете побачити їх, любі мої, на шкурі будь-якого леопарда». Щоправда, інколи пальці зісковзували і мітки трохи розмазувалися. Та уважно придивившись до цих граціозних звірів, ви завжди знайдете сліди подушечок 5 чорних пальців. «Який же красень переді мною!» – захоплено цмокнув губами Ефіоп. «Тепер ти можеш лежати на голій землі і виглядатимеш, немов купа каміння. На валуні здаватимешся пористою брилою. На гілці дерева зійдеш за химерний візерунок сонячного проміння, що пробилося крізь листя. А на стежці тебе взагалі ніхто не помітить. Користуйся і радій». «Якщо так», – недовірливо примружився леопард, «то чому ти не став плямистим?» «Нам, чорношкірим, більше пасує чорне», – відповів Ефіоп. «Ліпше ходімо, спробуємо поквитатися з цими добродіями,
Раз, два, три, ну ідеш ваш сніданок. І вони пішли, і відтоді, мої любі, жили довго та щасливо. Ось і цій казці кінець. Підтримайте леопарда своїми вподобайками. І до зустрічі на каналі «Світ казок».Джозеф Редьярд Кіплінг. Рікі Тікі Таві. Ось вам історія про велику війну, яку вів сам один Рікі Тікі Таві у ванній кімнаті великого бунгало в селищі Сігавлі. Дарзі, птах Кравчик, допомагав йому, і Чучундра, мускусний пацюк, той, що ніколи не вибігає на середину кімнати, а все крадеться попід стіною, давав йому поради. Але по-справжньому Рікі Тікі воював сам один. Він був мангуст, із хвостом та хутром наче кошеняти, а з головою та всіма звичками наче власець. Його оченята і ще кінчик його невгамовного носика були рожеві-рожеві. Він міг почухатися де тільки схоче, і будь-якою лапкою, чи задньою, чи передньою. А хвоста розпушував, наче ту щітку до пляшок. А його бойовий клич, коли він мчав у високій траві, був «Рік-тік-тікі-тікі-чик». Одного разу, коли саме була літня повінь, потік каламутної води виніс його з нірки, де він жив разом з батьком та матір'ю, і поніс уздовж придорожного рову. Він борсався і качався, як міг, аж поки вчепився за жмуток трави, що плив поруч, і отак тримався за нього, доки не знепритомнів. А коли отямився, то відчув, що лежить на сонечку в садку посеред стежки, увесь брудний, бруднющий та зморений. А якийсь малий хлопчик тим часом каже: «Гляньте, но, мертвий мангуст, треба його поховати». «Ні», – відповіла його мати, – «візьмемо краще його та обсушимо. Може, він іще живий». Вони занесли його до будинку, і якийсь великий чоловік узяв його двома пальцями і сказав, що він зовсім не мертвий, а просто захлинувся у воді. Тоді вони загорнули його в теплу вату і почали гріти біля вогню. Аж тут він розплющив очі й чхнув. «А тепер, – сказав великий чоловік, – то був англієць, який нещодавно приїхав до цього бунгало. Не лякайте його, і ми побачимо, що він робитиме». Злякати мангуста – то найважча річ у світі, адже він увесь, від носа до хвоста, просто таки палає цікавістю. «Піди та розвідай» – ось родинний девіз усіх мангустів. А Рікі Тікі був справжнісіньким мангустом. Він подивився, як скліт на вату, зрозумів, що до їжі вона не годиться, обіг навколо стола, сів на задні лапки, прищепорив своє хутро і скочив хлопчикові на плече. «Не бійся, Теді», – сказав батько, – «то він хоче подружитися з тобою». «Ой, він лискоче мені під боріддя», – скрикнув Теді. Рікі Тікі зазирнув хлопчикові за комір, понюхав вухо і зліз додолу, де взявся терти собі носика. «Ото диво», – промовила мати Теді, – «а ще дика тваринка. Він, мабуть, через те такий ласкавий, що ми були добрі до нього». «Всі мангусти такі», – відповів їй чоловік. «І якщо Теді не смикатиме його за хвоста і не саджатиме до клітки, він цілий день отак бігатиме по всіх кімнатах. Краще дамо йому щось попоїсти». Йому дали шматочок сирого м'яса. М'ясо дуже сподобалося Рікі Тікі. Поснідавши, він одразу вибіг на веранду, сів на сонечко і розпушив своє хутро, щоб висушити його як слід. І йому одразу полегшало. «Тут у домі можна багато чого розвідати», – подумав він. «Моїм батькам ніколи такого не випадало. Залишуся тут і розвідую все-все». Цілісінький день він нишпорив по кімнатах,
мало не втопився у ванні, сунув носа в чорнило, що стояло на столі, і тут таки мало не обпікся об цигарку, що її курив великий чоловік, бо саме заліз йому на коліна, щоб подивитися, як пишуть пером на папері. А ввечері він забіг до хлопчикової спальні поглянути, як запалюють газові лампи. А коли Теді ліг спати, Рікі Тікі теж заліз до його ліжка. От тільки сусідом він виявився неспокійним. Тільки-но зачує якийсь шурхіт, як скочить, нашорошить вуха і біжить розвідати, що там таке. Батьки зайшли провідати Теді на ніч і побачили, як Рікі Тікі сидить у нього на подушці. «Не до вподобиться мені», – сказала мати. «Ще вкусить мені дитину». «Та ні», – відповів батько. «Це звірятко захистить його краще за всякого собаку. От якби до спальні заповзла змія...» Але мати й чути не хотіла про такі страхіття. Уранці Рікі Тікі приїхав на веранду снідати в хлопчика на плечі. Йому дали банани і шматочок яйця. Він посидів на колінах у всіх, адже кожен мангуст із дитинства мріє стати свійським мангустом, жити в людському будинку і бігати по кімнатах. Навіть мати Рікі Тікі, що колись жила в Сігавлі у старого генерала, розповідала синові, що слід робити, коли потрапиш до білих людей. Поснідавши, Рікі Тікі побіг у садок, поглянути, чи є там на що подивитися. Садок був великий, розчищений лише наполовину, з величезними, мов ті альтанки, трояндовими кущами, з лимонними та помаранчевими деревами, бамбуковим гайком та купинами високої трави. Рікі Тікі аж губи облизав. «Чудове місце для полювання!» – сказав він. І тільки-но подумав про це, як хвіст у нього розпушився, наче щітка. Він швидко обіг садок, понюхав там, понюхав тут і нарешті почув у тернових кущах чиїсь сумні-присумні голоси. Там жили Дарзі, птах Кравчик та його жінка. Вони облаштували собі чудове гніздечко, зшили два великі листки тоненькими пагінцями і вистелили м'якеньким пухом та бавовною. Гніздечко хиталося туди-сюди, а пташки сиділи на його краєчку і плакали. «Що трапилося?» – спитав Рікі Тікі. «Страшне нещастя», – відповів Дарзі. «Одне з наших пташенят учора випало з гніздечка, і нах проковтнув його». «Так», – промовив Рікі Тікі. «Це справді дуже сумно. От тільки я тут нещодавно, я не тутешній. Хто такий нах?» Дарзі з жінкою майнули до гніздечка і не відповіли нічого. Бо з густої трави, з-під куща, долинуло тихе сичання, страшне, холодне, що змусило Рікі Тікі відскочити аж на 2 фути назад. Потім із трави поволі, дюйм за дюймом, з'явилися голова й каптур нага, великої чорної кобри, що мала аж 5 футів завдовжки. Коли третина нагового тіла піднялася над землею, він зупинився і загойдався туди-сюди, наче та кульбабка за вітром, і зиркнув на Рікі Тікі своїми страшними зміїними очима, що ніколи не змінюють свого виразу, про що б змія не думала. «Хто такий нах, питаєш?» – засичав він. «Нах, це я!» «Великий бог Брама поставив свій знак на всьому нашому народі. Коли перша кобра в світі вкрила його своїм каптуром, щоб сонце не заважало йому спати, дивися і бійся мене!» Нах іще більше роздув свій каптур, і Рікі Тікі побачив на ньому малюнок окулярів, схожий на петлю від сталевого гачка. Але злякався він лише на хвилину. Довше, ніж хвилину, мангусти ніколи нікого не бояться. І хоч Рікі Тікі ніколи ще не бачив живої кобри, мати годувала його тільки мертвими, але все-таки розумів, що мангусти на те й живуть у світі,
щоб боротись зі зміями та їсти їх. Нах теж це розумів, і в глибину його холодного серця закрався страх. «Он як?» – відповів Рікі-тікі, і його хвіст наїжачився знову. «Гадаєш, коли в тебе знак на спині, тобі можна їсти пташенят, що випали з гнізда?» Нах тим часом думав про інше. Він придивлявся, чи не ворушиться трава за спиною в Рікі-тікі. Він знав, що коли в садку з'являться мангусти, то всьому його родові скоро прийде кінець. Але тепер йому хотілося приспати ворожу пильність. Він трохи понурив голову, схилив її на бік і промовив. «Що ж, поговоримо, адже ти єси пташині яйця. Чому б мені не поласувати пташкою?» «Ззаду, ззаду!» засвірінчав раптом Дарзі. Рікі тільки зрозумів, що вибалушувати очі вже нема часу. Він підскочив якомога вище і просто під собою побачив голову Нагайни, злої нагової жінки. Вона підкралася ззаду, поки вони розмовляли, і хотіла вкусити мангуста. Тепер вона люто сичала через те, що Рікі втік. Він упав їй просто на спину. І якби був старший, то знав би, що тепер саме час прокусити її спину. Раз і все. Але він страшенно боявся, щоб кобра не хлеснула його хвостом. Він, щоправда, встиг куснути її, але не так міцно, як потрібно, і миттю відскочив від зміїного хвоста, залишивши Нагайну пораненою та розлюченою. «Клятий, клятий Дарзі!» засичав Нах, витягуючись так високо, щоб дістати до гніздечка в тернових кущах. Але Дарзі навмисно зробив гніздо так високо, щоб змії не чіпали його, і воно тільки загойдалось туди-сюди. Рікі тільки відчув, як червонішають і гарячішують його оченята, а коли очі в мангуста червонішають, це означає, що він дуже сердитий. Він сів на хвіст і задні лапки, як маленький кенгуру, озирнувся на всі боки і люто заторохтів. Рік-тік-тікі-тікі-чик! Та Нах із Нагайною вже зникли в траві. Коли змії випадає промахнутись, вона не каже ані слова і ні за що не показує, що робитиме далі. Рікі-тікі навіть і не пробував наздогнати їх. Він не був певен, що впорається з обома зміями одразу. Отож він швиденько вибіг на садову стежку ближче до будинку і сів поміркувати як слід. Та й було про що поміркувати. Коли тобі трапиться читати старі книжки про тварин, ти прочитаєш у них, що мангуст, коли його вкусить змія, одразу біжить геть і з'їде якусь травичку, яка нібито лікує його від отрути. Та це неправда. Єдина мангустова перевага – його пильні очі та швидкі лапки. На кобрин укус – мангустів стрибок. Адже жодне око не встигне за порохом зміїної голови, коли вона хоче вкусити. Отож, цей мангустів стрибок є чарівнішим за всяку чудодійну травичку. Рікі тільки розумів, що він іще молодий мангуст, і через те так радів, що зумів урятуватись від нападу ззаду. Він так запишався собою, що коли Теді підбіг до нього стежкою, Рікі тільки радо дав себе погладити. Але тільки-но Теді нахилився над ним, як у пилюці щось промайнуло, і тоненький голосок промовив: «Стережися, я смерть!» То була Карайт, маленька бура змійка, що полюбляє качатися в піску. Укус її не менш отруйний, аніж у кобри, але вона така мала, що ніхто її не помічає. Через те вона завдає ще більшої шкоди людям. Очі в Рікі тільки знову почервоніли, і він, підстрибуючи, побіг до Карайт тією дивною химерною ходою, що її успадкував від свого роду. Хода ця дуже смішна, проте вельми зручна, бо дозволяє стрибнути в будь-який бік, а в битві зі змією – то велика перевага. Якби Рікі тільки знав, що це ще небезпечніше за герць із Нахом, адже Карайт така маленька і виртка змійка, що неодмінно вкусить Рікі чи в око, чи в губу, якщо він не вхопить її зубами трохи нижче голови. Але Рікі, на щастя, цього не знав.
Оченята його почервоніли як жар, і він тільки підстрибував туди-сюди, шукаючи, куди краще встромити зуби. Карайт кинулась на нього. Рікі відскочив у бік, але тільки-но хотів її куснути, як клята бура голівка опинилася біля його потилиці. Він перекинувся через голову, щоб скинути її з спини, та змійка не відставала. Теді обернувся до будинку і гукнув: «Гляньте, гляньте, наш мангуст убиває змію!» Рікі тільки почув, як кричить хлопчикова мати. Його батько вибіг на двір із палицею, та саме цієї миті Карайт невдало рвонулася далі, ніж треба. І Рікі тільки скочив змії на спину, вхопив її зубами трохи нижче голови, а потім покотився вбік. Карайт одразу принишкла, і Рікі тільки вже хотів з'їсти її, розпочавши з хвоста, адже саме так мангусти обідають. Аж тут згадав, що від ситної їжі мангусти ледачішають, а йому слід зберігати на поготові всю свою спритність і силу. Він одійшов у бік і сховався в пилюці під касторовим кущем, а батько Теді накинувся на мертву Карайт. «Навіщо це?» – подумав Рікі тільки. «Адже я вже вбив її!» Аж тут до Рікі тільки підбігла мати Теді, підняла його просто з пилюки і міцно пригорнула до себе, кажучи, що він порятував Теді від смерті. Батько Теді сказав, що це справжнісіньке диво, а сам Теді дивився на нього великими, зляканими очима. Рікі тільки сподобався цей шарварок, от тільки він не розумів, нащо так галасувати. Адже для нього бити зі зміями – те саме, що для Теді качатись у пилюці. Але Рікі все одно пишався своїм подвигом. Увечері, коли сіли до обіду, Рікі тільки, гуляючи туди-сюди серед келихів та склянок, міг би тричі наїстися всілякої смакоти. Однак він пам'ятав про Нага та Нагайну, хоч і радів, що мати Теді так пестить його, а сам хлопчина саджає собі на плече. Його очі раз у раз червонішили, і він вигукував свій бойовий клич «Рік-тік-тікі-тікі-чик». Теді взяв його до себе в ліжко. Він хотів, щоб Рікі-тікі спав у нього біля підборіддя. Рікі-тікі був вихований мангуст і не міг ні вкусити, ні вдряпнути хлопчика. Але тільки-но Теді заснув, як він побіг мандрувати нічним будинком. Серед темряви він натрапив на чучундру – мускусного пацюка, що крадеться попід стіною. У чучундри розбите серце, він стогне та хлипає цілу ніч, і все хоче набратися духу, щоб вибігти на середину кімнати. Та щоразу йому бракує сміливості. «Не вбивай мене!» – захлипав чучундра. «Рікі тільки не вбивай мене!» «Хіба чіпатиме мускусних пацюків той, хто вбиває змій?» – гордовито відповів Рікі тільки. «Той, хто вбиває змій, від змії й загине!» – ще сумніше промовив чучундра. «І хто зна, чи не вб'є Нах мене цієї ночі? Він подумає, що я – це ти!» «Цього він ані за що не подумає», – сказав Рікі тільки. «До того ж, Нах у садку, а ти туди не ходиш». «Мій двоюрідний брат Чуа, садовий пацюк, казав мені», – почав чучундра й замовк. «Що ж він тобі казав?» «Цить! Нах, він усюди, Рікі тільки. Ти б сам поговорив із Чуа в садку». «Не можу. Розкажи мені все сам. Швидше, чучундро, а то вкушу тебе». Чучундра сів і заплакав. Сльози йому текли аж по вусах. «Я такий бідолаха», – хлипав він. «Навіть вибігти на середину кімнати духу немає. Краще вже не говорити нічого». «Цить, чуєш, Рікі тільки?» Рікі тільки прислухався. Довкола було тихо-тихо, та йому здалося, що звідкилясь ледве-ледве чути «шшшш», ніби оса повзе віконною шибкою, то шурхотіла зміїна луска по цегляній підлозі. «Це Нах або Нагайна», – мовив він сам до себе. «Хтось із них повзе ринвою до ванної кімнати. Гаразд, чучундро. Треба буде як слід поговорити з Чуа». Він прокрався до ванної кімнати Теді, але там не було нікого. Тож він подався до ванної кімнати його матері.
Там, у тинькованій стіні, біля самісінької підлоги, було винято цеглину для ринви. І коли Рікі тільки крався кам'яним краєчком тієї заглибини, куди вставлену ванну, він почув, як за стіною в місячному світлі шепочуться Нах із Нагайною. «Коли в домі не стане людей, – говорила чоловікові Нагайна, – він теж піде звідси, і садок знову буде наш. Рушай спокійно і пам'ятай, першим укусиш великого чоловіка, що вбив Карайт, а потім повертайся до мене, і ми вдвох уб'ємо Рікі-тікі». «А яка нам користь із того, що ми вб'ємо людей?» – спитав Нах. «Величезна! Коли в бунгало не буде людей, хіба в садку водилися мангусти? Поки в бунгало ніхто не живе, ми з тобою – король і королева садка. Пам'ятай, коли на динній гряці вилупляться з яєць наші діти, а це може статись і завтра, їм потрібен спокій та затишок». «Про це я й не подумав», – відповів Нах. «Гаразд, я йду. От тільки чи варто нам битися після того з Рікі-тікі? Я вб'ю великого чоловіка, його жінку, і дитину, якщо зможу, а потім тихенько піду. Тоді бунгало спорожніє, і Рікі-тікі сам піде геть». Рікі-тікі аж трусився з люті й ненависті. З отвору з'явилася Нахова голова, а з нею всі 5 футів його холодного тіла. Хоч як Рікі-тікі лютував, але все ж таки злякався, побачивши величезну кобру. Нах скрутився кільцем, підвів голову і почав пильно роздивлятися темряву. Рікі бачив, як блищать його очі. «Якщо я вб'ю його зараз, Нагайна все почує. А якщо битися на дворі, він швидко мене подолає. Що ж мені робити?» – метикував Рікі-тікі Таві. Нах похитав туди-сюди головою, а потім Рікі-тікі почув, як він п'є воду з великого глека, що з нього, звичайно, наливали в ванну. «Чудово!» – сказав Нах. «Великий чоловік мав палицю, коли вибіг, щоб убити Карайт. Може, він і зараз носить її з собою? Та вранці, коли він прийде сюди вмиватись, то не братиме палиці. Я зачекаю на нього тут. Чуєш, Нагайно? Зачекаю тут, у холодку, до світанку». З надвору ніхто не відповів. Рікі тільки зрозумів, що Нагайна пішла. Нах поволі, кільце за кільцем, обкрутився круглека біля самісінької підлоги і заснув. А Рікі тільки сидів тихо, як смерть. Десь за годину він почав помаленьку, м'яз за м'язом, підбиратися до глека. Нах спав, а Рікі тільки дивився на його широку спину, думаючи, куди б краще його куснути. «Якщо я з першого стрибка не перекушу йому шию, – думав він, – йому ще вистачить сили боротися зі мною. А якщо він зможе боротися… О, Рікі!» Він поглянув, яка товста в Нага з шиє біля каптора. Занадто товста для нього. А куснути Нага за хвіст – тільки розлютити його. «Зустається голова, – нарешті вирішив він. Голова над самісіньким каптором. Коли вже вчепитись у неї, то ні за що не випускати». І він стрибнув. Голова змії лежала якраз на вільному місці, під глеком. Прокусивши її зубами, Рікі міг упертися спиною в глек і не дати голові піднятися з землі. Це давало йому тільки мить виграшу, але миттю цією він скористався як слід. А потім його підхопило і почало туди й сюди кидати, мов пацюка, що куснув собаку, і вгору, і вниз, і великими колами. Але очі в нього були червоні-червоні, і він ані за що не відставав від змії, коли та кидала ним у підлогу, розкидаючи на всі боки бляшані ковшики, мильниці, щітки, колотячи ним об край бляшаної ванни. А він стискав щелепи міцніше і міцніше, бо хоч і певен був, що прийшла його смерть, та волів зустріти її зі стиснутими щелепами, як і влить мангустам честь їхнього роду. Голова йому йшла обертом, його нудило, все тільце його ніби розбилося на шматки. Аж тут за його спиною щось гримнуло. Гарячий вихор повалив його додолу, а червоний вогонь обпалив хутро. То великий чоловік, якого розбудив цей гамір, прибіг із рушницею, вистрілив з обох цівок і вилучив Нагові якраз під каптур.
Рікі тільки лежав, заплющивши очі. Він був певен, що помер. Але зміїна голова більше не ворушилася. Великий чоловік підняв Рікі з підлоги і промовив. «Поглянь, Алісо, знову наш мангуст. Тепер це звірятко врятувало нас усіх». Мати Теді, бліда зі страху, увійшла і побачила, що залишилося від Нага. А Рікі тільки ледве доплентався до хлопчикової спальні, в цілісіньку нічку струшувався. Ніби хотів перевірити, чи справді його тільце розбилося на 40 шматків, чи то лише здалося йому. До ранку він так натомився, що аж заціпенів, але був дуже задоволений своїм подвигом. «Тепер мені треба вбити Нагайну, а це гірше, ніж упоратись із 5 нагами. А ще ті яйця, що про них вона говорила тоді. От такої, треба піти й поговорити з Дарзі», – сказав собі він. Не дочекавшись сніданку, Рікі тільки побіг до тернових кущів, де Дарзі на весь голос співав переможну пісню. Новину про Нагову смерть чув уже увесь садок, бо служник викинув його тіло на смітник. «Ах ти, дурний жмутку пір'я!» – суворо сказав Рікі тільки. «Хіба зараз час співати?» «Нах помер, помер, помер!» – співав Дарзі. «Хоробрий герой Рікі тільки за голову Нага вкусив!» А тоді чоловік приніс той кийок, що громом гримить, і Нага розбив на шматки, ніколи вже Наг не поїсть маленьких моїх діточок. То все правда, та де поділась Нагайна? Спитав Рікі тільки, уважно озираючись навкруги. До ринби пішла, щоб покликати Нага, виспівував Дарзі далі, а Нага тим часом служник на палицю взяв та поніс на смітник. «Хай славиться вічно великий, хоробрий герой Рікі-тікі!» І Дарзі знову зацвірінчав на весь голос. «От якби мені дістати до твого гнізда, повикидав би геть усіх твоїх пташенят», – сказав Рікі-тікі. «Хіба ти не знаєш, що на все є свій час? Тобі добре виспівувати там у гнізді, а мені тут знову пора воювати. Та замовкни хоч на хвилину, Дарзі!» «Гаразд, я замовкну для тебе, великого, славного Рікі-тікі», – відповів Дарзі. «Чого ти хочеш, переможцю лютого Нага?» «Ще раз питаю тебе, де Нагайна?» «На смітнику біля стайні, плаче за Нагом. О, великий білозубий Рікі-тікі!» «Оближ мої білі зуби, скажи краще, де вона сховала свої яйця?» «На дивній грядці, що біля паркану, де сонечко гріє цілісінький день. Багато вже тижнів минуло відтоді, як там вона яйця сховала». «І ти навіть не подумав сказати мені про це. Біля паркану, кажеш?» «Рікі-тікі, невже ти хочеш поїсти ці яйця?» «Ні, не поїсти, але, Дарзі, якщо ти маєш хоч крихту розуму, лети до стайні і вдай, що в тебе зламане крило, хай Нагайна женеться за тобою аж до цього куща. Ти чуєш? Мені треба дістатися до динної грядки, а якщо я піду зараз, вона помітить мене». Розум у Дарзі був справді пташиний. У голівці його ніколи не вміщалася більш, ніж одна думка. Він знав, що Нагайнині діти виводяться з яєць, як і його пташенята. Тож і подумав, хіба це добре нищити яєчка? Та його жінка була кмітливішою пташкою. Вона знала, що з кобрених яєць можуть вилупити стільки маленькі кобри. Отож вона пурхнула з гніздечка сама, залишивши Дарзі глядіти діток і співати далі пісню про Нагову загибель. Адже Дарзі був такий самий, як і всі інші чоловіки. Вона полетіла до смітника, закрутилась там перед Нагайною і закричала. «Ой, у мене зламане крильце! Отой хлопчисько з дому кинув у мене камінь і перебив мені крильце!» І вона відчайдушно залопотіла крильми. Нагайна підняла голову і засичала. «Це ти попередила Рікі-тікі, коли я хотіла вкусити його. Погане ти знайшла місце, щоб отак кульгати». І вона сковзнула по пелюці до жінки Дарзі. «Хлопчисько кинув у мене камінь!» – кричала жінка Дарзі. «Он як! Тебе, мабуть, потішить, що потім, коли ти помреш, я сама вб'ю того хлопчиська.
Сьогодні зранку мій чоловік лежить на смітнику, та ще до вечора хлопчисько лежатиме в домі ще тихше. Куди це ти? Тікати надумала? Все одно я спіймаю тебе. Поглянь на мене, дурненька. Та жінка Дарзі добре знала, що цього і краще не робити, бо варто пташці глянути в очі її змії, як вона ціпеніє з переляку. Жінка Дарзі кинулася геть, жалібно цвірінькаючи й лопотячи крильми. Вона жодного разу не злетіла в повітря, а нагайна дедалі швидше наздоганяла її. Рікі тільки побачив, як вони вибігли на садову стежку і побіг до динної грядки, до того її краю, що біля паркану. Там, у розпушеній землі, що покриває дині, він знайшов 25 ретельно схованих яєць, завбільшки з яєчко курей бентамок, але вкриті не шкаралупкою, а білявою шкуринкою. «Ще день і було б запізно», – сказав він, побачивши, що в шкуринках уже позгорталися маленькі кобри. Він знав, що кожна з них, тільки-но вилупиться з яйця, зможе вбити і людину, і мангуста. Він узявся швидко надкушувати верхівки яєць, зачіпаючи зубами голівки зміянят, і водночас то там, то тут розкопував грядку, щоб подивитися, чи не залишилось десь іще яйця. Аж нарешті зосталося тільки троє яєчок, і Рікі тільки вже тихенько засміявся з радощів, коли раптом він почув крик жінки Дарзі. «Рікі-тікі, я привела нагайну до будинку!» І вона поповзла просто на веранду. «Ой, швидше, швидше, в неї на думці вбивство!» Рікі-тікі прокусив ще два яйця, а третє вхопив у зуби і помчав з усіх ніг до веранди. Тим часом Теді з батьком та матір'ю сиділи за сніданком. Але Рікі-тікі побачив, що вони нічого не їдять. Вони сиділи нерухомо, наче скам'янілі, а їхні обличчя геть поблідли. А на килимку біля стільця Теді крутилася нагайна, так близько, що могла щомиті куснути голу ногу Теді. І гойдалась туди-сюди, виспівуючи переможну пісню. «Сину великого чоловіка, який убив Нага, сиди спокійно, я ще не готова, постривай». І ви теж сидіть спокійно, всі троє. Тільки-но ворухнетесь, я вкушу його. О, дурні люди, що вбили Нага!» Теді втупив злякані очі в батька, а той тільки шепотів. «Сиди спокійно, Теді, не ворушися, Теді, сиди спокійно!» А аж тут Рікі-тікі підбіг і вигукнув. «Поглянь на мене, негайно, поглянь і будемо битися!» «Постривай!» – засичала вона, не обертаючи голови. «З тобою я поквитаюся потім, а тим часом поглянь на своїх друзів, Рікі-тікі. Поглянь, які вони бліді й нерухомі, вони не сміють поворухнутися. Ступиш хоч крок, і я вкушу їх. А ти поглянь на свої яйця!» відповів Рікі-тікі. «А там, на динній грядці, біля паркана. Піди й поглянь на гайно!» Змія позирнула вбік і побачила на веранді яйце. «О, віддай його мені!» – засичала вона. Рікі-тікі стиснув яйце передніми лапками, а його оченята налилися кров'ю. «А який викуп ти даси за яйце? За маленьку кобру? За кобру королівну, останню у вашому роді? Інших уже їдять на динній гряці червоні мурашки!» Нагайна обернулася до нього. Яйце змусило її забути про все. І Рікі тільки побачив, як батько Теді вхопив міцною рукою сина за плече і потяг його просто через стіл, заставлений чашками, в безпечне місце, де змії не дістати його ні за що. «Обдурив, обдурив, обдурив, рік-чик-чик!» – сміявся Рікі-тікі. «Хлопчик у безпеці, а я вночі схопив твого Нага за каптур там, у ванній кімнаті». Він підстрибував на місці всіма чотирма лапками, притискаючи голівку до підлоги. «Він кидав мене туди-сюди,
та не струсив додолу. Він був уже мертвий, коли великий чоловік перебив його навпіл. А вбив його я, Рікі, тільки чик-чик. Іди сюди негайно, іди і будемо битися, недовго тобі жити вдовою. Негайно побачила, що Теді її уже не вбити, а яйце лежить між лапками в Рікі-тікі. «Віддай мені яйце, Рікі-тікі! Віддай останнє яйце! Я піду геть і ніколи вже не повернуся!» – сказала вона, опустивши свого каптура. «Так, не повернешся, ніколи не повернешся, бо скоро лежатимеш разом із Нагом на смітнику. Будемо битися, вдово. Великий чоловік уже пішов по рушницю. Будемо битися!» Рікі-тікі крутився коло Нагайни, так, щоб вона не могла його дістати. Червоні його оченята палали, як дві жаринки. Нагайна скрутилась клубком і щодуху кинулась на нього, а Рікі стрип і відскочив назад. Вона кинулася ще раз, і знову, щоразу її голова ляскала об килимок, а сама вона згорталася, як пружина. Рікі тільки стрибав по колу, сподіваючись обійти її ззаду, та Нагайна щоразу оберталася до нього. Через те хвіст її шурхотів по килимку, мов сухе листя, що летить за вітром. Та він забув про яйце, що й досі лежало на веранді. Нагайна все ближче і ближче підкрадалася до нього. І нарешті, коли Рікі тільки зупинився, щоб перепочити, вхопила яйце в рот, прослизнула по сходах веранди і помчала стрілою по стежці. Рікі тільки подався за нею. Коли кобра рятується втечею, вона звивається, наче батіг, яким стьобають коней. Рікі тільки знав, що він мусить її наздогнати, інакше всі тривоги почнуться знову. Вона мчала просто до тернових кущів, щоб там промайнути в траву, і Рікі тільки, пробігаючи, почув, що Дарзі й далі виспівує свою дурну переможну пісеньку. Та жінка Дарзі була мудріша за нього. Вона саме вилетіла з гнізда і залопотіла крильми над нагайненою головою. Якби Дарзі допоміг їй, вона могла би завернути кобру назад, але тепер Нагайна тільки трохи опустила каптора і поповзла далі. Але все-таки ця хвилина наблизила Рікі тільки до неї, і тільки-но вона шмигнула до старої пацючої нори, де жили вони з Нагом, як білі зуби Рікі вчепилися їй у хвіст, і він прослизнув у нору за нею. Але ж не всякий мангуст, хоч який старий та мудрий, наважиться полізти за коброю до нори. В норі було темно, і Рікі тільки не міг дізнатися, де вона поширшає так, що Нагайна зможе обернутись і вкусити його. Тому він люто вчепився їй у хвіст і щосили вперся лапками, наче гальмами, в положисту, вогку, теплу землю. Скоро трава біля нори перестала гойдатись, і Дар зімовив. «Пропав Рікі-тікі, треба заспівати жалобну пісню. Хоробрий Рікі-тікі помер! Нагайна, напевно, вб'є його під земеллі». І він заспівав сумну-пресумну пісню, яку склав цієї ж хвилини. Та тільки-но дійшов до найжалобнішого місця, як трава знову загойдалася, і з нори, облизуючи вуса, видрипався Рікі-тікі, брудний, бруднющий. Дарзі, тихо скрикнувши, припинив свій спів, а Рікі-тікі обтрусився і чхнув. «Кінець!» – промовив він. «Удова вже ніколи не вийде звідти». І червоні мурашки, що живуть у траві, одразу почули його і подалися до нори, одна за одною, щоб розвідати, чи правду він каже. Рікі-тікі згорнувся клубочком і тут таки на місці в траві заснув. Він спав і спав і спав до самісінького вечора, бо тяжка йому випала того дня робота. «А тепер, – сказав він, коли прокинувся, – я піду додому. Ти, Дарзі, скажи птахові ковалику, а він нехай проспіває на весь садок, що Нагайна вже мертва». Птах-ковалик співає точнісінько так, наче хтось б'є молоточком у мідний таз. Через те він і є вісником у кожному індійському садку і розповідає новини всім, хто готовий його слухати. Тільки-но Рікі-тікі вибіг на стежку, як почув його голос. «Увага!
ніби десь ударили в маленький гонг, а далі гучно і чітко пролунало. «Дзень-дзень-тук! Нах помер! Дзінь! Негайна померла! Дзень-дзень-тук!» І тут таки в садку заспівали всі пташки, заскрикотіли всі жаби, адже нах із нагайною жерли і пташенят, і жабенят. А коли Рікі підбіг до будинку, то й Теді, і його мати, що й досі ще була бліда-бліда, і батько кинулися до нього і мало не заплакали. Цього вечора він уже наївся досхочу, а потім сів Теді на плече і вирушив разом з ним до ліжка. Там хлопчикова мати й побачила його, коли прийшла провідати сина на ніч. «Він урятував і Теді, і тебе, і мене», – сказала вона чоловікові. «Тільки подумай, урятував нас усіх». Рікі тільки підстрибнув і прокинувся вмить. Адже сон у мангустів такий сторожкий. «А, то ви, – мовив він, – чого вам іще боятися? Всі кобри довкола померли, а якби і ні, на те тут я!» Рікі тільки по праву пишався собою, та запишався він усе-таки не дуже. І як і личить справжньому мангустові, охороняв садок і зубом, і кігтем, і стрибком, і наскоком. Отож жодна кобра не сміла й потикнутися сюди із-за паркану. Пісня птаха Кравчика Дарзі. Любо так жити, пташки, в світі ці милі мені. Шию між віття хатки, в небі співаю пісні. Тішся, матусю, радій, співом героя прослав. Згинув навік лиходій, хто його в битві здолав? Ціла пташина сім'я відповідає мені. Рікі, сміливця ім'я, очі його, мов вогні. Хай передзвін солов'їв вище злітав небеса. Рікі найкращий свій спів виплету радо я сам. Кінець. Підписуйтесь на канал Світ казок. Джозеф Реджіард Кіплінг. Звідки в кита таке горло? За давніх-прадавніх часів, любі мої дітки, жив собі в морі кит. І в той кит самісіньку рибу, в'юнів та окунів, губанів та мерланів, судаків та гірчаків, морену та скорпену, і навіть справжніх слизьких-преслизьких вугрів. Отак поїв він своєю величезною пащою всю-всю рибу в морі, он як. Тільки й зосталася на ціле море одна-однесенька рибка, маленька та дуже-дуже хитра рибка. Вона все плавала біля правого китового вуха, тож він і не міг її схопити. От якось кит підвівся на своєму хвості і сказав: «Їсти хочу!» А маленька хитра рибка спитала тоненьким хитрим голоском: «Вельми шановний ките, а чи куштував ти колись людину?» «Ні», – відповів кит. «А чи смачна вона?» «Смачна, смачнюща», – сказала маленька хитра рибка. «От тільки колюча трохи». «То роздобудь мені кілька штук», – попросив кит і змахнув хвостом. Аж цілу бурю на морі збив. «Вистачить тобі однієї», – відповіла хитра рибка. «Як попливеш далі, то під 50 градусом північної широти та 40 градусом західної довготи, запам'ятай ці слова, вони чарівні, ти знайдеш людину, що сидить на плоті просто серед моря. На ній сині полотняні штани, пара шлейок. Не забувайте про шлейки, любі мої дітки. А в руках складений ніж. То моряк із загиблого корабля.
вельми обачний та розумний. Не забувай про це. Отож і поплив кит до 50-го градуса північної широти і 40-го градуса західної довготи. Плив, плив щодуху і знайшов там просто серед моря на плоті самотнього моряка з загиблого корабля в синіх полотняних штанях і з парою шлейок. Не забувайте, любі мої дітки, про шлейки зі складеним ножем у руках. Моряк сидів та полоскав собі ноги в воді. Йому матуся дозволила це робити, а інакше він ані за що не робив би такого, адже то був вельми обачний та розумний моряк. Тоді кит роззявив свою пащу. Все ширше, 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 мало не до самісінького хвоста. І ковтнув моряка з загиблого корабля разом з плотом, на якому той сидів, і з синіми полотняними штаньми, і з шлейками, не забувайте про шлейки, і навіть зі складеним ножем. Усе це він сховав до свого теплого, темного, глибокого черева, прицмокнув і аж тричі обернувся на своїм хвості. Та тільки-но моряк, вельми обачний та розумний, опинився в теплому, темному, глибокому китовому череві, як одразу взявся скакати й стрибати, крутитися й вертітися, тупати й гупати, перевертатися й перекидатися, повзати й ковзати, танцювати й гарцювати, тицяти й хвицяти, співати й горлати, ще й сумно зітхати. Аж нарешті вдарив такого матроського танця, що кита аж занудила. Ви не забули ще, любі мої дітки, про шлейки? Тоді кит мовив до хитрої рибки. Страшенно бридка ця людина, мене аж гикавка від неї. Що мені тепер робити? Скажи, хай вилазить назад, відповіла хитра рибка. Кит гукнув у власне черево до моряка з загиблого корабля. Вилазь і пливи собі куди хочеш. У мене від тебе гикавка. Ба ні, відказав моряк, не на того ти натрапив. Одвези мене до рідного берега, до білих скель Альбіону, тоді й побалакаємо. І він почав ще завзятіш витанцьовувати в черві. Одвези його краще додому, сказала китові хитра рибка. Я ж говорила тобі, що цей моряк – вельми обачна та розумна людина. Отак і поплив кит. Плив-плив, і плавцями, і хвостом працював. Так швидко, як тільки міг через гикавку. Аж нарешті він побачив рідний берег моряка з білими скелями Альбіону, висунув голову на суходіл, роззявив пащу, все ширше, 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 і промовив. Увага! Пересадка на Вінчестер, Ешвелот, Нашуа, Кіні та інші станції по дорозі на Фічборо. Тільки-но він сказав «Фіч», як моряк вискочив у нього з пащі. Та не встиг кит повернутися в море, як моряк, вельми обачний та розумний, узяв свого складеного ножа, порізав плід на дрібненькі дощечки, зробив із них грати, скрутив їх як слід шлейками. Ось чому, любі мої дітки, вам не слід було забувати про шлейки. А потім він міцно, міцно втиснув грати в китову горлянку. Там вони й застрягли. І промовив такі слова. Ви, мабуть, ніколи не чули їх, то я вам перекажу. Щоб ти нікого більш не їв, тобі я грати вгородив. Адже моряк той був шотландець, а шотландці – люд хитромудрий. Він ступив на берег та й подався додому, до своєї матусі, що дозволяла йому полоскати ноги в воді. А згодом одружився і жив собі щасливо. Кит теж жив щасливо. От тільки відтоді, як у нього застрягли в горлянці грати,
ані виплюнеш їх, ні ковтнеш. Він не міг їсти геть нічого, крім маленьких, малесеньких рибинок. От чому кити донині не їдять ні дорослих людей, ані хлопчиків та дівчаток. А маленька хитра рибка втекла і сховалася під самим екватором. Вона все боялася, що кит на неї розгнівається. А складеного ножа моряк забрав із собою. І сині полотняні штани теж, адже він вийшов у них на берег. От тільки шлейки зосталися в китовій горлянці, адже ними було скручено грати. Тут касті й кінець. Як у вікнах каюти день ніч устав від зелених патьоків води, як по хвилях, мов дзига, стриба пароплав, як на кухні служник у казан упав, скрині їздять туди-сюди, як хлопчика зранку ніхто не вмива, як у мами з безсоння тріщить голова, всі покотом долі лежать. Ти тоді зрозумієш ці грізні слова: 40 заходу, півночі 50.